Вітаю, друзі. Дягнув мікрофончика. Зробив нове кріплення для телефону. Тепер картинка повинна бути майже не труситися. Ну, начебто я в студії. Да? Ви ж знаєте, хто там. Один з наших поважних майдановців, пан Сивий, прислухався досить серйозно до версії одного з головних слідчів Вселенського, не собору, а процесу виявлення рук Кремля в середовищі націоналістів. Це була пані, як її, я вже й забув, як її звуть. Ну, там одна була пані Мобіла, а друга була, скажіть мені, я скажу, Дашкевич. Да. Так от, пані Дашкевич, вона, в неї була теорія, що Ташбай знаходиться в студії, а то все фотомонтаж. Якісь там дерева за вікном проходять і начебто трактор уситься. Дуже-дуже багато... Дуже розумних людей, здорового глузду в Україні мешкає. От. Це скільки треба було лінуватися, скільки років треба було займатися от нічим пустим, щоб довести себе до такого стану. Ну, зараз я вступне слово моє закінчиться. Дайте я спробую себе знайти і тегнути, якщо я знайду, де я тут вже загубився. Якщо я тут десь є, щось я не бачу свого аккаунта. Ні, не бачу. Ти бачиш щось, обличчя не впізнало, мабуть, дуже сильно змінився. Багато коментарів також про те, як в мене очі цього, ну, алкаша, бо такі очі можуть бути тільки у алкаша, да, або того, хто там бухає постійно. Бо хіба нормальна людина може в етері таке казати, як кажу я, правильно? При цьому вони абсолютно не розуміють, що бути алкашем і бути American Truck Driver – це абсолютно несовмісно. Це абсолютно несовмісно фізично. Ти фізично це не можеш собі дозволити. Люди, які собі дозволяють десь щось там хильнути, вони втрачають привілегію мати такі водійські права, і тут ці водійські права пов'язані з професією, пов'язані з твоїм шматком хліба, який ти заробляєш, тому до цього дуже серйозне відношення. В мене бувають періоди, коли 3 місяці я, вибачте, пляшку пива не бачу, тому що багато роботи, а ти не можеш нічого вживати там чи зловживати, коли ти працюєш або коли тобі завтра на роботу, наприклад. Ну, то таке. Отже, я всіх вітаю, нас майже 150, люди додаються. Сьогодні, якщо не помиляюсь, 14 квітня, і сьогодні я подивився Богдана Кутєпова, ну так, тільки маленькими шматочками. Екзит. Що тебе так це... Кутєпов? Ти до нього не байдуже чи що? Що я таке сказав, що ти відреагувало? Це навігатор. Ну я знаю тепер вічливо, бо вчора ви пам'ятаєте, як мене крутило. Я подивився Кутєпова, я подивився трошки Кутєпова, і я подивився початок, де він ходив і людей питав, чого люди прийшли. Багато людей прийшло, тому що Зеленський нахамив Порошенку, на їх думку, і вони відчули в себе крильця янголів, які повинні своїми крильцями Порошенка, як я розумію, огорнути, оберегти, бо бідну дитину образили, і вони прийшли свою підтримку продемонструвати. Потім мене вразили молоді люди, які принесли свої там карикатури, там Коломойського так талановито намалювали, як він, ну, ляльковод Зеленського, да, Зеленський такий, ну, шут, да, оцей блазень, з цим ковпаком, з цими колокольчиками,
Потім як Зеленський з телевізора вилазить. І там, здається, три руки намалювали. От. І далі ще одне, що моє життя – це не є іграшка. Я нікому не дозволю з ним гратися, щось таке. Потім я перемотав десь там на... Мені вистачило, щоб зробити висновки. Може, я трошки неправильно роблю, не те, чому я вас вчу. Я вас завжди вчив тому, щоб детально все вивчати. Ну, я подивився початок, подивився людей, які, я вірю, не те, що бюджетники якісь, а дійсно вірять в те, за що вони прийшли туди підтримати Порошенка, як я почув від них. І потім я перемотав десь на годину 7 хвилин, і там вже Порошенка стоїть, вже якась там чи зала така, чи сцена, чи що це зробили. І він там розказує. Розказує він все, що я наперед вже знаю, що він скаже. От мені цікаво, чи є люди, от зараз, які слухають цей етер, чи є люди, які можуть от зараз задуматися і сказати, чи впевнені ви в тому, що ви наперед вже знаєте, що скаже Порошенко? Бо я, наприклад, в цьому впевнений. Я знаю чітко, що він скаже. У Порошенка є лише два якби засоби щось зробити. Перше – це виставити свого опонента в негарному світі. Наприклад, під час програми «На плюсах», да, він з усіх сил демонстрував, який він рішучий, сміливий і вічливий. І який, наприклад, його опонент – боягуз. Було декілька натяків на те, що він боїться. Він вже не дозволяв собі грубих помилок, таких як називати його маріонеткою Коломойського, наприклад. Його вже навчили, що так робити негідно президента або кандидата в президента. Але він постійно натякав на боягузтво, От я не боюся, ти боїшся, тобі слабо. Оце на слабо давити, це є одним з різновидів маніпуляцій. Но цей етер не про це навіть. Тобто те, що його штаб конкретно обливає лайном, а штаб Зеленського не обливає лайном Порошенка. Штаб Зеленського каже, час змін, да? Штаб Зеленського каже, ми прирівняємо корупційні злочини до важких злочинів, таких як вбивство, наприклад. Да? От що вони. А штаб Порошенка на цьому зосереджений чому? Тому що головні порохоботи, головні люди, які там, то вони під штаб Зеленського прийшли, да, і там Олешко цей починає кричати про права людини, то ще щось. Їх посил конкретний. І ця людина не вийде і не скаже: шановні друзі, я знаю, що ви мене любите, поважаєте, бо я великий політик, да, я там Україну захистив, армію побудував, мова, віра, там Томас, всі діла. Ну я вас прошу, не ганьбіть себе, не ганьбіть мене приниженнями мого опонента. Я краще за нього, в мене кращі якості, я вірю в те, що ми переможемо цивілізованими засобами. Не треба його там, ну, в лайно макати, да? Він так не скаже ніколи. Він ніколи так не скаже, бо він знає, що відбувається, і він, увага, окей з тим, що відбувається. Він окей з тим, що Зеленського називають наркоманом, маріонеткою, що він не самостійний, що він там кудись там літав, когось він там бачив. А це вже означає 100%, що їх навіть не бентежить те, що ви що хочете, щоб при владі був олігарх, натякаючи на те, що при владі буде Коломойське, не Зеленське. Зовсім, абсолютно при цьому не згадуючи, що при Порошенко саме не безпосередні олігархи є у владі. І ми бачимо наслідки цього. Так от, в чому посил, в чому головний посил Порошенка? Окрім обливання лайном опонента. Бо раніше було йому важко це зробити, бо опонентів було багато. Лайном, звісно, треба було облити усіх, і сили були розпорошені. Тепер сили ці об'єдналися і чітко лайном обливають Зеленського, і для такої публіки, як українська, це може мати деякий вплив. Бо є дуже багато людей, які по-радянськи вірять телевізору. Що сказали з телевізора, з улюбленого каналу, те є для них істина в останній інстанції. Головний посил Порошенка, який
розрахований на пострадянських людей з їхньою ментальністю. Головний посил Порошенка – це те, що ви зі мною відчуваєте кайф по-радянськи. Що таке кайф по-радянськи? Я пояснюю. Це не моя ідея. Колись я це почув, і я це взяв на все життя на озброєння. Що таке кайф по-радянськи? Це коли беруть слюсарні тіски, і ваші геніталі зажимають там повністю. Повністю зажимають. Ви уявляєте, як ви вирощите, як вам боляче, да? А потім беруть і на півоберта відпускають. І оцей момент ви повинні відчувати кайф, що це на півоберта відпустили. І оце його головний посил. Він всьому, що він каже, Боже, скарбнички нічого не було, Янукович це вивіз, у нас не було ніякого золота, нічого не було, ми наповнили скарбничку. Боже, армії не було, ви ж бачили, взагалі не було ніякої армії, ми поновили армію. Боже, ж того ж не було, він все виходить з нуля, абсолютного нуля, і він пропонує вірити, що те, що краще нуля, трошки вище нуля, це є окей, це є нормально. Він все це розглядає в статичному ракурсі, він не розглядається в динамичному ракурсі, бо в динамичному ракурсі, економіка України повинна була підніматися після того, як він пройшов процедуру інаугурації, завдяки його менеджерським діям, а саме призначенню і захисту роботи спеціалістів на ключових позиціях, це і прем'єр-міністр, і вплив на роботу прем'єр-міністра з призначеннями людей, які займалися митницею, да? Які займалися всіми реформами. У нас в Україні повинна була бути 10% як мінімум зростання економіки. Особливо під час військової агресії. Бо під час військової агресії відбувається мобілізація економічних сил нації і інтелектуальних. Це є нормальний процес, який багато разів в історії людства був підтверджений в тих чи інших подіях. Цього нічого не сталося. Бо показуха, піар, да? Постійно на чомусь треба піаритися. При цьому не забувати вірних собі особисто людей поставити, щоб, не дай Боже, корона не розхиталася, трон не розхитався, ще й візьмуть її справді імпічнуть або знесуть, як Януковича. Ось на що пішла енергія всі ці 5 років. І, звичайно, збагачення. Хто б що не казав про Порошенка, я знаю одне. Я знаю висновки Хельсінської комісії, що є, вибачте мене, абсолютним вироком. Хельсінська комісія відбулася давно, в 16-му, здається, році, якщо я не помиляюся. Там Порошенко, якби вони обережно обходили стороною. Але все інше вони все продемонстрували, показали. І це все базується на даних розвідки ведучих країн світу. Це базується на дуже-дуже серйозних перепровірених факторах. Потім, я пам'ятаю, вже в 17-му році, здається, було виступ журналістів, ведучих засобів масової інформації, де вони пропонували план, яким чином прибрати олігархів з влади України. Який чисто алгоритм, які кроки треба для цього зробити. Це все абсолютно було проігноровано. Це нікого не цікавить. Я пам'ятаю свого досвіду, як я був учасником групи американської, яка лобіювала і добивалася переозброєння справжнього, всього стрілкової зброї, всього Збройних сил України. І проблема, ми думали, була в Вашингтоні. Но в Вашингтоні не було ніякої проблеми. Проблема була в Києві. Саме київський уряд, адміністрація президента насамперед і Міністерство оборони, яке співпрацює з президентом і є його прямим якби органом, який йому підкоряється, да? Саме там поставили всі палки в колеса. Саме там казали, дайте грошей, більш нічого нам не давайте. Ну, вибачте, ніхто вам грошей так давати не буде, бо ви схожі трошки на наркоманів. Вам дай гроші, ви підете купите ширку. І ані грошей не буде, ані нових автоматів. Зрозуміло? І
люди, от Людмила Пілепішина, здається, написала пост, що вона не може пізнати, що з людьми твориться. Люди, які виходили за імпічмент Порошенка всього-навсього рік тому, півтора роки тому, сьогодні ходять і топлять за Порошенка. Це як, яким чином на радянських людей, це радянські люди, хто це не розуміє. Да, вони щось там для себе вивчили нарешті. На 20-му році незалежності країни вони зрозуміли, що президент – це найманий менеджер, а не фараон Рамзес III. Нарешті, до когось дійшло. До багатьох так і не дійшло. До багатьох так воно і залишилося від міста. Розумієте? І люди, які виходили за імпічмент, приймали участь в цих масових акціях протесту, сьогодні топлять за Порошенка. Це, по-перше, каже про нещирість їх намірів, коли вони виходили за імпічмент. Тобто в них цілі були якісь інші. По-друге, це каже про те, що обрехати в Україні по сьогодні дуже легко будь-кого. Чому? Тому що ці люди ведуться на псевдоаргументи. Цих людей так ніколи і не навчили залізній логіці. Цих людей ніколи не навчили, що є підозрюваний, правильно, а є злочинець. І поки не буде розгляд всіх деталі справи, підозрюваний не можна називати злочинцем. Но пострадянських людях, враг народу, да, злочинець, це ліпиться одразу, а потім вже розбираються. А іноді зовсім не розбираються. От і все. І на що зараз Порошенко давить у всіх своїх демагогічних виступах? Це на те, що, шановні українці, за моє правління слюсарні тиски, які стиснули ваші геніталії, на півоберта відпущено. Ні, ми не будемо розмовляти про те, що ваші геніталії залишаються в слюсарних тисках. Ми будемо розмовляти про те, який я молодець підійшов і на півоберта цю ручку відпустив. Ну, розумієте, в переносному сенсі, тому що якщо подивитися курс гривні і долара, то там нічого ніхто ніколи не відпускав. Розумієте? І все, і оце він буде ходити і про це постійно розказувати. І люди на це ведуться. Якщо ви подивитесь, проаналізуєте думки, да, висновки будь-яких тих, хто підтримує Порошенка, і я кажу не проплачених, не проданих, яких нема ні душі, ні совісті, ні розуму. Я маю на увазі людей, які щиро вірять в те, що він є найкращим варіантом на сьогоднішній день. Ці люди, вони всі відходять від нуля. Вони всі будуть казати, ось наші яйця були зажаті повністю, а зараз на півоберта їх відпущено. Ось що вони будуть казати. Вони будуть казати, ви ж хочете зберегти державу? Вони не розуміють навіть, що 80% того, чи буде збережена держава, залежить від дяді і тьоті в Вашингтоні. Повторюю. Я розумію, що про себе хочеться думати, як про дуже могутню націю, дуже завзятих людей і все. Я поясню, з цим бардаком, моральним та етичним, з цим рівнем боєздатності Збройних сил України, з цими пузиками і животиками, які є у дядьок з добровольчих батальйонів, я вам пояснюю, на 80% державність України сьогодні забезпечена дядями та тьотями з Вашингтону. Якщо хтось це не розуміє. Бо Україну просто так Путіну віддавати ніхто не збирається. Це перше. На 20% ця державність залежить від небайдужих громадян та добровольців, волонтерів, а також тих чесних, небагатьох чесних людей в лавах СБУ, МВС Нацгвардії та добровольчих формувань, які готові віддати своє життя за свою країну. Таких, до речі, завдяки діяльності Порошенко та банди, все менше і менше з кожним днем. Нікому не хочеться піти туди, отримати кулю від снайпера, і за це тобі навіть подяки не буде. Зрозуміло? Ось на чому тримається державність України. Ці моменти, як завжди, для власного піару, за своєю звичкою багаторічною, присвоїв собі Порошенко. Порошенко розказує, що завдяки насамперед його президентству було створено міжнародну коаліцію. При цьому він не каже, що міжнародна коаліція ввела санкції. Він навіть не називає,
Зверніть увагу на цифри, на дати, завжди звертайте увагу. Порошенко не каже, що Барак Обама підписав executive order для впровадження санкцій проти Російської Федерації 18 березня 2014 року. 18 березня 2014 року вже були введені перший пакет санкцій проти Росії. Президент Порошенко дозволяв російському аерофлоту і російським товарам ще туди-сюди ходити ще 2 роки. А потім після цього начебто були зроблені 2 роки затримка санкціями з боку України в порівнянні з західними партнерами, до котрих зверталися і казали: «Боже, на нас напали, введіть санкції, будь ласка». Самі при цьому санкції вводити не поспішали. Це що таке? От який повинен бути якби імідж України, да? В такій ситуації. Санкції були введені через 2 роки після анексації Криму, наприклад. Думайтеся, це людина, яка каже, що я зробив велике міжнародне, там всіх об'єднав проти Росії. Ні, нікого ти не об'єднував. Ці люди, політики західні, вони достатньо розумні, щоб впізнати анексію першу після Гітлера Чехословакії, і достатньо розумні, щоб ввести санкції. І одна з умов, чому державність України ще продовжується на сьогоднішній день, це не Петя Порошенко, а це міжнародна система фінансових розрахунків SWIFT, яку пригрозили Росії, що якщо буде продовжуватися ескалація на Донбасі, їх відлучать від цієї системи. І це мультимільярдні збитки Росії і руйнація планів Путіна по розбудові енергетичних нових заводів і постачання газу та нафти в Західну Європу та інші куточки світу. Це дуже багато грошей. Анексія Крима з тактичної військової точки зору, вона повністю пояснюється стратегією Росії. В Росії є дуже великий недолік. Я сподіваюся, потім я зроблю розвернутий план відносно того, чому ту ж саму Росію так важко завоювати, чому так важко було що завгодно їй зробити. 3/4 населення Росії знаходиться к західу від Уральських гор. Знаєте це, да? І там знаходиться лише чверть на всій решті території. Щоб піти звідтіля, це дуже розтягнута комунікація. На, ну вибачте, Америка 3 часові зони. А там скільки? 8 часових зон чи скільки? Дуже-дуже розтягнуті ці комунікації. І в Росії є величезний недолік не замерзаючі порти, бо без океанської сили нема супердержави. Держава, яка претендує бути супердержавою, повинна мати порти і вихід в океани та моря. Бо без флоту сучасного ніяких питань тільки на землі вирішити неможливо. Згадаємо Америку, згадаємо Британію, яким чином вони своє домінуюче положення мали в світі і продовжують мати. В Росії лише один незамерзаючий порт – це Новоросійськ. Тому зрозуміло, незважаючи на те, що це бутилочне горло, да, бо Босфор контролюється НАТО і завжди контролювався, все одно вони дуже хотіли мати додатковий порт – порт Севастополь. Тому все, що сталося, все, що відбувалося, це була екзекюція давно розробленого плану по тому, щоб гарантувати свою присутність в Севастополі. Якщо для цього треба було анексувати весь Крим, значить такі плани саме розроблялися. Коли в Україні сталася революція, коли робота по дестабілізації українських державних органів, насамперед корумпованості і засиланням власних агентів впливу, і прямих агентів, і шпигунів, і саботажників, коли це все дійшло до якогось піку, і почалося народне незадоволення, почалася революція, яку там очікували, не очікували в Кремлі, ми можемо багато про що спекулювати, вони вже були готові. Так зване СБУ готове не було. Так звана військова розвідка у
українська готова не була. Ніхто не був готовий, росіяни були до цього готові. Вони це зробили для того, щоб відволікти увагу, вони послали своїх людей на Донбас. Що далі відбувалося, ви знаєте краще за мене. Україна зав'язла в конфлікті на Донбасі, і тому Крим постійно буде на другому місці. Багатьом людям, навіть вони вимушені нагадувати про Крим. Деякі документи, які приймає Верховна Рада, там навіть не згадуються про Крим. Це сама головна мета була російського командування, російського уряду – віджати Крим, забезпечити свою присутність в Севастополі і при цьому зробити так, щоб це питання не ставало занадто гостро. А що, як відреагує міжнародне суспільство? Міжнародне суспільство може не визнавати це. Но не забувайте, що анексію Калінінграда, Кёнігсберга, це там, де я вчився, в військово-морському училищі. Я вчився в Східній Пруссії. Хто мені буде розказувати, що ти вчився в Росії, я можу послати на три букви. Я вчився в колишній школі польової жандармерії Вермахту, яке потім прийшли більшовики і зробили з нього військово-морське училище. Цю анексію не визнавали до кінця 80-х років. Гельмут Коль підписав бумагу, який він визнав анексію територій, які відійшли Польщі і які відійшли Росії, в обмін на те, що Горбачов та інші дозволять об'єднатися Німеччині. Зрозуміло? Андрій Попович, будь ласка, навчіться сприймати інформацію не про міжрядков, а прямо, що людина каже. Будь ласка. І не починайте чіплятися до моїх слів, бо вам ще треба трошки потренуватися і повчитися, щоб до моїх слів чіплятися. Якщо вам не зрозуміло, що я пояснюю, я можу повторити. Завданням російського уряду стратегічним було забезпечення своєї присутності в Севастополі. Тому давно продуманий план, як це зробити, вони привели в рух після перших громадянських безпорядків в Україні, коли робота уряду українського і так проросійського була ще й паралізованою. І вони прекрасно розуміли, що брати в братів не стріляють. Після цього було роздмухано полум'я бойових дій на Донбасі для того, щоб Крим відійшов на другу позицію. Що, я кажу, незрозуміло? Яку вже ви глобальну теорію заговору знайшли в моїх словах? І що там в вашій голові вже рушиться? Що я там вже взяв патика і розрушив в вашій голові? Ви цемент витрусіть, будь ласка, з башки своєї. І будемо далі розмовляти, і слухайте мене уважно. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, будь ласка, перелізніть сторінку. А мене тут не треба. За слова він буде мене хапати тут. І вони ніколи цей Донбас не відпустять. Бо якщо вони відпустять Донбас, якщо вони підуть на якісь умови, введені якісь миротворців, ще чогось, тільки там все затихне і перейде під контроль повний України, наступним питанням одразу стане Крим. І весь тиск міжнародного суспільства, нормального, сучасного, да, не тих, хто заголосував ООН за визнання Криму російською територією, одразу постане. Це питання стане, замість питання номер два, одразу постане питання номер один. Тому вони ніколи на це не підуть. І хто не розуміє, якщо продовжувати ту політику, яку зараз вам розказують, що треба там політичними мірами, треба там Мінські угоди, немає другої альтернативи, ніж Мінські угоди. Це все, що треба. Це все, що треба Росії. Ніколи вони звідти не підуть. Вони повинні тримати ті території Донбасу, які вдалося встановити контроль, дуже швидко причому, за дуже короткий період часу,
користуючись, да, оцим абсолютним бардаком, вони це ніколи не відпустять. Вони будуть там присутні, вони будуть цим людям допомагати, бо вони будуть їх фінансувати. Для них це, скажімо так, оренда Криму. Те, що вони гроші, які вони передають цим бойовикам. От і все. Це треба розуміти. Якщо ви не розумієте тактику, стратегію супротивника, тоді ви займаєтесь просто пустими балачками. І мені не треба для цього знати там російську мову, сидіти в російських посиланнях. Навпаки, я не сижу в російських посиланнях. Саме тому в мене чітке бачення, що, який їх був тактичний стратегічний план. Їх стратегічний план – це мати ще один порт, де вода не замерзає. Тому що всі порти, які в них є, вони їми можуть користуватися лише декілька місяців на рік. Це величезна проблема. Хтось думає, що це не проблема, вже звикли, да, там, колись Радянського Союзу, ВМФ, да, зараз це Росія, вони по всім океанам, вони по всім морям. Ні. Це величезна проблема, коли замерзає порт. Це величезна проблема. Зрозуміло? Тому їм один незамерзаючий ще один порт був дуже-дуже важливий. Плюс присутність в регіоні, плюс додатково там військова якась, хоча НАТО, Турція дуже швидко просто закриває там проход, і тому Чорноморський флот Росії є, і вони це розуміють, він якийсь такий крипл, тобто підрізаний, підкошений, да? Хромий якийсь, да? Шкультигаючий. Ну вони це зробили, і вони будуть далі це робити. І Донбас вони не можуть дозволити, щоб там все затихло. Не можуть. Вони, може, не хочуть вже великих жертв, вони не хочуть виступати якимись кровавими агресорами перед світовим суспільством, з яким вони збираються, якому вони збираються продавати свій зжижений газ та нафту. Зрозуміло, що їм це не треба, але вони ніколи звідти так просто не підуть, ні на що не погодяться, їм це все не треба. Їм треба, щоб питання Криму не ставало першим, щоб воно завжди було другим. Щоб українці морально знали, що спочатку треба там, а потім вже до Криму дійде. І не дійде. Калінінградська область, Східна Прусія, була анексована без визнання урядом країни, в якій анексували цю територію, багато десятиріч. На Гауптбанхофі, в Західному Берліні, в розкладі було написано: Берлін, Кёнігсберг, тимчасово відмінено рейс. Зрозуміло? Це треба розуміти. Тоді, коли ви починаєте думати, хто там прийде, хто стане президентом, Зеленський – це рука Кремля, да, там, чи ще щось. Пояснюю, я не знаю, що позитивного і що непозитивного зробить Зеленський. Це покаже час. Ми можемо тільки спекулювати. І я пояснюю вам, що нема чого спекулювати. Треба давати шанс завжди, коли є такий шанс. Якщо цей шанс не дати, а залишити ті півоберта слюсарних тісків, в яких зажати наші яйця, то ми будемо залишатися з зажатими яйцями, я вибачаюся. Розуміло? І те, що робив Порошенко з цього приводу, 5 років він робив все, що повністю влаштовує Росію. І будь-кого, хто піднімав голос за якесь радикальне вирішення проблеми, якісь наступи навіть локального характеру, якийсь там перекрити кран якийсь, да, в Європу, якщо треба, в Крим, якщо треба, електроенергію перекрити, пам'ятаєте, було таке, да? Заблокувати ешелони з вугіллям з тимчасово окупованих територій. Всі ці люди оголошувалися ворогами нації, руками Кремля. Дійшло до такого нонсенсу, що люди, які лобіювали, адвокатували реальні, агресивні кроки проти Кремля, оголошувалися агентами Кремля. Українцям промували мізки, що саме таке загострення вигідно Кремлю, і Кремль тоді нападе. Нападе, да, танки сюди прийдуть, ви хочете, щоб у вас снаряди тут літали. Тобто людей привчали
до того, що краще мати свої яйця, продовжувати мати їх в тисках, ну, на півоборота відпущені, а так, не дай Боже, ще зовсім відірвуться. І оце, ця тема зараз продовжується. До цього тортику поставили вишеньку у вигляді, ну, ми ж йдемо в НАТО і в ЄС. Ні в який ЄС ніхто не йде. Бо щоб прийти в ЄС, для початку, пояснюю, повторюю, для тих, хто ще не чув або не розуміє, для того, щоб прийти в ЄС, для початку треба війти в загальну територію, для цього не треба бути учасником Євросоюзу повноцінним, або навіть асоціацію, хоча вона підписана. Для початку треба розповсюдити римське право на територію України. Вони цього не зробили. Римського права у вас нема. У вас феодальне право між панами та кріпаками. Юридичною мовою, якщо казати. Якщо ви це не розумієте. Це перше. І, на жаль, у нас пропав зв'язок. Ага, знову з'явився. Так, добре. О, ще один пише, що матюками другий шмарій. Ну, ти бачиш, агресія почалась. А чого так агресивно? Давайте я вас буду потрошку блокувати. Бо я дивлюсь, ви тут в коментах трошки відчуваєте, да, що кориця у людини будуть... забирати, да? І щось вас це дуже бентежить. Так от, перше, це римське право повинно бути на території України. Запитайте депутата, за котрого ви голосували, запитайте президента, за котрого ви голосували, або підтримуєте, що у нас за 5 років з римським правом, що воно ніяк не запровадиться на території України, юридичній площині українського закону. Це перше. Друге, треба подати заявку і стати учасником International Court of Justice. International Court of Justice, так званий Гаагський трибунал, як вам це пояснювали, це є прямий наслідок того, що відбувся Нюрнберзький процес в 46-му році в місті Нюрнберг, Німеччина, де був перший в світовій історії випадок, коли було незрозуміло, як людей, які явно створили злочин, який привів до геноциду цілих народів, до вбивства багатьох невинних людей, як же їх судити? Тому що по законам тієї країни, де вони робили свою діяльність, по законам Третього Рейху, по тому закону, який був прийнятий в Третьому Рейху, вони не зробили ніякого протизаконних актів. Але так званий здоровий глузд підказував, що ні, вони є злочинцями, то що з ними робити? То тоді було взято, зведено разом законодавство британське, американське, французьке та радянське. Якщо хто цього не розуміє. І індикмент, тобто звинувачення, були за британським та американським законодавством. І розгляд самої справи і винесення вироків було за французьким і радянським законодавством. І це заклало початок International Court of Justice, з'явився. Так от на сьогоднішній день Україна не є членом організації під назвою International Court of Justice. Тобто так званий Гаагський трибунал, про який кричать, розказують. Україна не є членом цієї організації. Бо тоді International Court of Justice має юрисдикцію на території України. І люди, якщо навіть Верховний суд України не захищає їх інтереси, вони так вважають, люди мають право звертатися до International Court of Justice.
цього за 5 років не відбулося. Тому казочки про те, хто як іде в Європу, хто як іде в НАТО, залишаються лише приманочкою та казочками. Порошенко робить набагато хитріше, ніж Янукович. Простий, дещо легкий на голову Янукович, який, ну, ви ж не порівнюєте того, хто знімав шапки, да, і того, хто пішов вчитися, синок радянського міністра, да, якого відправили вчитися одразу, навчили, де гроші лежать легко, що можна підняти. Порошенко ніколи не зробить так, прямо лінійно, якщо можна так сказати, як сказав Янукович. Ну, що той є ворогами євроінтеграції України, на мою думку, однаково. Я сужу по вчинкам, не по словам. По словам, так, у Януковича слова, до речі, відповідали вчинкам. Він не хотів, він був проросійський, він не хотів ніякої інтеграції, і він там щось бовкнув, пообіцяв, але потім сказав, що ні, цього не буде, ми будемо щось там по-іншому. Він, нього не вистачило хитрощів сказати, да-да, ми будемо все робити, як це робить Порошенко. Бо Порошенко, якщо послухати, ми все робимо для Європи, ми для того, щоб бути частиною Європи. На словах. А на справі туди не можна. Шеремета вбили, приїхало ФБР, все водичкою змили, щоб ніяких не знайшли улік. Укроборонпром – державна таємниця, аудит проводити не можна. Ото будемо грабувати там, тому що ніхто не може перевірити. І все одно щось журналісти накопали, да? Він робить більш хитро. Він нічим, абсолютно нічим не відрізняється. І от для багатьох людей це може бути шок. Да, ми можемо казати вор, барига, там все що завгодно. Але я кажу конкретно за міжнародний ракурс роботи Порошенка. Як безпосередній свідок саботажу ініціатив по переозброєнню Збройних сил України, по тренуванню. Ми складали вже листи людей, яких ми перших відправимо на тренування в штат Джорджія, для того, щоб вони стали першими drill sergeant, сержантами-інструкторами, які потім розповсюдять знання, які вони отримали, на всі лави Збройних сил України. Ось як близько ми до цього підійшли. Все було саботовано адміністрацією президента України Порошенка та командуванням Міністерства оборони та Збройних сил України. Я був свідком цього всього. Я був свідком розочарування американських і бізнесменів, і військових, які збирались в цьому приймати участь. Тому розказувати мені, як Порошенко кого веде в НАТО або в Європу, не треба. Я все бачив власними очима. Він такий же, як Янукович. Він лише хитріше. Він дуже хитро вам розказує, як ви будете в Європі. При цьому ані на крок до цієї Європи не наближається. Як поступово вони вичували усіх людей, яким вони не могли відмовити, для того, щоб не втратити свою репутацію перед Європою, перед Америкою. Це Олександр Боровик, да? Цей Альварес з країн Балтії, Саакашвілі. Вони всіх їх взяли для величезних реформ. І всіх цих людей вичували поступово. Де знаходяться зараз ці дві грузинські дівчини, які очолювали Національну поліцію України? Вже ніхто про них не згадує. Вже ніхто не згадує про них. Хтось там з них казав, для мене честь розслідувати цю справу. Де ця честь? Де ці дівчата? Да? Реформатори Грузії? Де? Що? Всіх повичавлювали. Вони в Парижі сидять. Вони вже забули, що це таке. Розумієте? І невже у людей немає ані розуму, ані пам'яті це пам'ятати? Я мовчу про самі ганебні випадки, коли їдуть автобуси тітушок. Я взагалі не розумію, як це можна бути до цього сліпим. Як можна бути сліпим до того, що поліція продовжує використовувати тітушок, везе їх автобусами, своїм ескортом. Потім цей ескорт тікає, коли з'являються добровольці. Починаються добровольці заходити в ці автобуси. Населенню кажуть, там були жінки та діти. Заходять добровольці, знімають всіх цих байстрюків спортивного вигляду, які ховають всі свої обличчя. Невже люди це не бачать, чи вони сліпи?
Потім з'являється Аброськін. Потім починають вони силою розганяти цих добровольців, бо треба очистити шлях, бо треба, щоб тітушки зникли з сцени. Вони повинні кудись їх заховати. Невже це не видно? Яким чином гарант свобод та прав людини на це ніяк не реагує? Яким чином президент країни... Я не уявляю, щоб в Америці таке сталося і президент не відреагував. Я не уявляю, щоб президент Америки на таке не відреагував. Безчинство в поліцейських лавах, яке може, він не може проконтролювати. Но він зобов'язаний звернутися до виборців, до народу і сказати, ось яке ганебне явище ми побачили. Поліція Київська та Луганської області, чи де була ця блокада. І це під час блокади потягів, які Ахметовське вугілля возять. Якого не послухаєш, Ахметов поганий, Медведчук поганий. Ну, послухай, будь-якого прохобота спитайте. Да, Медведчук – це ворог України. Ахметов – це один розпалюючий війни на Донбасі. Ну, добре, я на словах вас зрозумів. А на справі що? А на справі люди, які хочуть блокувати схеми збагачення Ахметова, їх розганяє українська поліція. Їх б'ють кийками на узбіччі. Відео, докази цього все є. І відганяють від автобусів, які везуть тітушок, яких везли для того, щоб зняти цю блокаду. І президент на це ніяк не реагує. Нічого не каже з цього приводу. Аброськін отримує винагороди. Аброськін потім приймає безпосередню участь в тому, щоб насильно депортувати героя України Вано Надірадзе. Людину, яку я особисто знаю, особисто з ним спілкувався. Щоб кожен був таким патріотом України, як воно, я думаю, вже і Крим давно був би українським назад, де-факто, а не просто де-юре. Як це все поєднується? Яким чином люди застосовують вибіркову пам'ять? Яким чином ви думаєте, от це він нас веде в Європу? Чим? Ментовськими кийками, тітушками? Тітушок не повинно бути через рік після Майдану. Беркуту не повинно бути через рік. Я розумію, треба деякий час, щоб знайти всіх, почистити, там когось засудити. Но через рік це явище повинно було зникнути. Проходить півтора роки, проходить два роки. І те, що робилося таємно, починає робитися відкрито. З'являються космонавти, яких пізнають співпрацівники Беркуту. Незважаючи на заяви Авакова, що жодного Беркута більше в лавах МВС немає. Та такий скандал був би. Будь-який очільник, я не знаю, там Нью-Йорк Сіті Поліс Комішнер був би знятий з посади і ніколи би в політиці або на державній посаді не мав би права займати. Тут нічого. А що, бо яйця відпустили на півоберта, да? Бо тепер б'ють не студентів і всіх на Майдані, а лише виборчі такі групи конкретні, маленькі, да? Самих невгомонних, то тепер можна на це дивитися, ну, як на нормальне явище. А Мирослав Олєшко ходить, коли в Саакашвілі марші йдуть, і знущається над Україною. Ви знайшли, що Зеленський принижує Україну. Знайдіть, будь ласка, відео Мирослава Олєшко, як він іде попереду цього плаката, який несуть на марші Саакашвілі перший ряд людей, там їх 8 чи скільки, широкий, всю дорогу такою шириною тримають плакат. І подивіться, як він стебеться, як Мирослав Олєшко стебеться з українських закликів «Слава Україні!». Він себе поводить як самий справжній рашист. Його охороняє при цьому, іде за ним по п'ятам і охороняє. Представлений до нього поліцейський з колишньої міліції на ім'я Вадік Гумен. Той самий Гумен, який намагався своїми колегами дівчину ту перед Майданом, пам'ятаєте, яка цукерки продавала на Майдані, затащити її відбили небайдужі громадяни. Той самий Гумен, якого ми, наша розвідка, підозрює в участі викрадань, катувань та вбивств так званої лісної сотні. І цей Вадік Гумен вже поліцейський
ходить і персонально, як персональний бодігард, охороняє Олєшко. То що з вашою пам'яттю? Що з вашими принципами? Що з вами? Давайте визначитись для початку. Майдан для вас що значить чи ні? Бо мене на те, що я роблю, я роблю це із-за Майдану. Я жив своїм спокійним життям. Нікого не чіпав. Я не знав прізвище президента України Януковича. Я не знав, хто в Україні президент. Коли мене в лісу катували і звинувачували в тому, що я працюю на Медведчука, я їм пояснював, а вони били мене ще сильніше, вони думали, що я стібузник. Я їм пояснював, що хто такий Медведчук, я дізнався з Вікіпедії, я не знав, хто це такий. Но мене ті люди, які з дерев'яними щитами йшли, яких вбивали на очах всього світу, вони мене підняли на те, що я роблю сьогодні. Я знаю, що в їхньої смерті повинна не Янукович, не Беркут, не Кремль, а ваша байдужість. В їх смерті повинна ваша дурість. В їх смерті повинно те, що ви брешете і нічого в цьому поганого не бачите. Бо саме це довело країну та суспільство до того, що почало відбуватися на Майдані. Я в своїх силах бачу робити все для того, щоб це більш ніколи не сталося знову. Ось для чого я це кажу все. Я ділюсь своїм досвідом. І я поясню, чому сталося саме так, а не інакше. Якщо у вас вибіркова пам'ять, якщо ви пам'ятаєте і починаєте ретуш робити, що Порошенко це є щось хороше, що це як мінімум на півоберта ті скиці слюсарні відпущено, а не дай Боже зайде хтось новий, то це буде повний крах, то мені вас шкода. А як ви думаєте, а для чого придумали обмеження президентського строку? А що ж ви будете? Давайте уявимо, Порошенко саме кращий варіант. Обрали Порошенко ще на один строк, да? Ще 5 років він займається тим самим, чим він займався, да? Ну, хтось вважає це походом в ЄС та в НАТО. Ну, нехай буде по-вашому. Нехай буде по-вашому. А що через 5 років робити? Знову. А через 5 років вже йому не можна бути президентом. А він же такий класний президент. Він же армія, мова, віра, Томас, да, там. Зупинив грудями своїми Путіна. Що ж ми будемо робити? Може ми законодавство будемо переглядати? Та на третій строк? Там глядиш, власного Путіна зробимо, да? Ось чим. Ви нічим не відрізняєтеся від росіян. Ті, хто топить зараз за це, ви нічим не відрізняєтеся від росіян. Бо ті ж саме росіяни, які голосують за Путіна, вони кажуть про його величезні здобутки. Вони не кажуть про його покривання корупції. Вони не кажуть про його недоліки. Вони кажуть про величезні здобутки, які він не для них кожного особисто, але для країни. Він же країну, він же собиратель земель російських. І вони йдуть і за нього голосують. Чим ви відрізняєтесь? Абсолютно нічим. Порошенко знає, що земля уходить під його ніг. І все, що він може зараз намагатися демагогією або провокаційною поведінкою на адресу Зеленського, вивести його з рівноваги, продемонструвати якісь звичайні людські слабкості, які є в кожного з нас, і на цьому зіграти, що це слабка людина, це не та людина, це маріонетка, це ляже під Кремля, це на коліна стане перед Путіним і все, що завгодно. А зато я вас нікуди не веду, насправді, але на словах, я хоча б на словах вас кудись відведу. Тому голосуйте за мене. Ось і все, що він може зробити. Тому він хоче багато баталій вербальних. Тому він хоче можливості говорити при кожному моменті. Чому? Тому що він знає, що він може вам забалакати вуха. Він вам забалакував вуха всі ці роки. Це єдине, що в нього є. І він буде далі намагатися забалакати. І тому
Не на стадіон він прийшов, а під стадіон. І все йому там організували. І поліцію розставили, і периметри розставили. І він використав цю змогу, щоб штовхнути чергову більшовицьку промову. Так, як він робив це на Плюсах, де його ніхто не очікував, а він прийшов, бо він і його штаб зрозуміли, що їм треба зараз використовувати будь-який майданчик, будь-яку можливість, щоб продовжувати вливати цукор в уха українців. Бо тільки словами і демагогією можна поміняти свідомість людей, які розочарувалися в твоїх діях. Ви пам'ятаєте багато випадків, коли людину ловили на гарячому. В багатьох художніх творах, да, в фільмах, там, я не знаю, в чому завгодно, в справжніх подіях. Коли людину ловили на гарячому, коли вона робила якийсь дуже негарний вчинок. І як, якщо людина мала достатньо гострий розум, а ті, хто його застав на гарячому, були наївними людьми, як ця людина дуже часто вміла викрутитися, забалакати, для того, щоб уникнути покарання. Саме це зараз намагається зробити Порошенко. Він намагається забалакати. Кого можна забалакати? Наївних людей. Розумних людей забалакати не можна. Мені не цікаві ці дебати взагалі. Мені взагалі не цікаво слухати чи дивитися на ці дебати, бо я наперед знаю, що скаже крадій, якого піймано на гарячому. І він буде називати біле чорним, чорне біле. Він буде все перекручувати. Він буде намагатися через ваші вуха спростувати те, що побачили ваші очі. Такі ось справи. Добре, друзі, в кого є які питання? Да, про Олешка там знайдіть, будь ласка. У кого є які питання, я готовий на них відповісти. Поясню, що багатьох парахоботів я просто не бачу. Ви бачите і коменти, я їх не бачу. Деякі з них в мене заблоковані. Пані Олена Котунова, а можна вас на ХЦУІ слати? Да, будь ласка, спробуйте. Ну, це не є аргументом, ви знаєте. Ярослав Нічведа. Хто це? Чого я маю його слухати? Яка в нього освіта? Шановний пан Ярослав, ви не маєте мене слухати. Вас ніхто не змушує мене слухати. Да? І чого я це став авторитетом? Це у бандитів є авторитети. А ви до мене можете ставитися або з повагою, уважно слухати, або не поважати мою думку, тому що вона не співпадає з вашою. Та перегоніть сторінку та йдіть далі. Яка в мене освіта вас цікавить? А яка вас цікавить освіта? В мене не ваша освіта. В мене немає вашої освіти, бо з вашою освітою, коли приїжджаєш на захід, то довіряють тільки туалети мити, сраки підмивати. Бо це освіта, яку ви так питаєте, яка освіта, ця освіта, вона девальвована на заході. Вона як гривня. Те, що у вас в кармані 100 гривень, коли ви приїжджаєте на захід, це не означає, що у вас в кармані 100 доларів, пан Ярослав. Тому я не розумію цих питань. Ми на комсомольському зібранні, ви тут мою біографію хочете вивчити, то йдіть і вчіть самостійно, а не демонструйте лінощі і всіх починаєте запитувати, а хто це такий, а яка в нього освіта, а чому він авторитет. Ідіть вивчіть домашнє завдання спочатку, а потім виходьте до дошки, якщо ви вирішили виступати. Підказую парохоботам, зробіть репост. Так, да, хай репостять. Чого? Навіть трибуну зробили таким чином, щоб показати зріз Зеленського. Так, да, там люди кожну дрібничку. Корупціонери підтримують корупціонера, або продажні ідіоти. Або продажні, або ідіоти, я би так сказав. А корупціонери, ну подивіться на поведінку Юлії Тимошенко. Як її зачепили слова Зеленського на адресу Порошенка. Боже, бідний Порошенка, його образили, маленька дитинка, за себе не може постояти. Забули, як він зубами і кігтями рвав вас на шматки. Вже забули, сподіваються. Ну, може, не дай Боже, стане президентом, то зарахує, да? Продажні, безпринципові.
Віталій Супрун, за кого топиш? Я ні за кого не топлю. Я вчу людей дивитися на факти, а не слухати слова. Я вчу людей не займатися спекуляціями і не корчити себе Нострадамусів. З вас дуже погані Нострадамуси. З американців набагато краще Нострадамуси. Чому? Тому що американці не гадають на кавовій там гущі, да, або на картах якийсь. Американці отримують класичну аналітичну освіту і використовують ці знання для того, щоб робити prediction, для того, щоб робити прогноз того, що може статися. І тоді вони застосовують методи, яким їх навчили. Наприклад, коли американці знають, що місто Фінікс, в котрому я мешкаю, на другому місці після Лас-Вегаса по швидкості свого розвитку, розгортання, збільшення населення, то вони одразу знають, що їм не можна будувати шляхи, в яких дві полоси або три полоси. Вони одразу будують 6 полос. 6 смужок дорогу в одному напрямку, 12 в обох. Чому? Тому що вони вже розрахували за 50 років, який буде трафік. І тому вони наперед знають, що буде. А у нас грамотні починають розказувати, що буде, коли Зеленський стане президентом. Я дуже прошу всіх, хто знає наперед, поставити гроші там, де ваш язик є. Де ви язиком мелите, поставте гроші, поставте 5 тисяч гривень, що буде саме так. Давайте знайдемо стюартів, якихось чесних людей, які ці гроші заберуть і будуть тримати, поки ми не побачимо результат. І тоді ви побачите, як одразу язичок прикусить половина. Бо всі такі Нострадамуси, всі знають, як буде. Я не знаю, як буде при Зеленському. Я знаю, як буде при Порошенко. І казати мені, як Порошенко зараз змінився. Та він вам відсмокче, він вам міньєт зробить, аби ви його обрали. Якби Зеленський запросив би вас у свою команду, ви погодились чи ні? Дякую за відповідь наперед. Я погодився бути в команді Зеленського тоді, коли б я чітко знав, чим саме очікується від мене займатися, які в мене на це повноваження і можливості, і коли я можу аналізувати, прорахувати, який з цього буде ефект. Якщо просто команду Зеленського, і от я в команді Зеленського, от класно, так я в команді Зеленського, там і корито десь недалеко, мене це не цікавить. Мене цікавить, щоб люди потім згадували моє прізвище. Мене цікавить, щоб люди казали, ось прийшла людина, своїх відео казав 2 роки на Фейсбуці, да? Отримав повноваження, прийшов, зробив, подякував та пішов назад. Сів за свій трак і поїхав далі. От мене це цікавить. Я знаю, що це вразить. Я знаю, що це запам'ятається. Мені це цікаво. Мені гроші, що ще не цікаво. Я це все вже пройшов. У мене все це було. Я не був мільярдером. Ну, 300 тисяч доларів готівкою своїх власних зароблених я в своїх руках тримав. Багато з вас ніколи їх не тримало в руках. Я їх тримав. Яхту свою на причалі мав в Нью-Йорку. Цьому більше ніж 120, мабуть, свідків, що в мене був такий рівень життя. Мене це більше не цікавить. Я це пройшов. Я цю галочку в своєму житті поставив. Мене цікавить, щоб люди пам'ятали, що була така людина, прийшла, зробила, як сказала, і пішла. Народ, чого ви всі сваритеся? Вас питаються розділити, ви ще не поняли? Я не знаю, хто кого намагається розділити. Пане Петро Андрущук, ви спробуйте вивчити мову країни, за яку ви, я так розумію, переймаєтеся, і до котрої ви відносите себе, до України. Да? Якщо ви намагаєтесь українську мову, то ви вивчіть її і нормально пишіть, а не використовуйте російську клавіатуру на своєму девайсі. Це моя порада. Я думаю, що це неправильно просто, те, що ви робите. Або пишіть російською вже. Я не знаю, як можна розділити людей. Тобто засобів є багато. Ну якщо користуватися правдою і логікою, як я це побачив в інших суспільствах, називати речі своїми іменами, не вигадувати собі виправдань, якщо ви не праві, не виправдовувати того, хто зробив поганий вчинок,
тобто називати речі своїми іменами. Суспільство, де люди прагнуть називати речі своїми іменами, ці суспільства об'єднуються. Цих людей розділити неможливо. Анна Сачко хоче, щоб я заглох. А що так? Що Кремлю заважає те, що я кажу? Давайте, пані Анна Сачко, я вас заблокую, ну, щоб ваше бажання здійснилося. Твій прогноз, Порошенко буде зривати вибори? Дякую. Ні, Порошенко не буде зривати вибори. Він буде намагатися виграти всіми ресурсами, включно адміністративний. Він не виграє. Зірвати вибори він не зможе. Він, ну, ви розумієте, що ніхто не сприйме навіть серйозно будь-які закони про військове положення чи ще щось. І я не думаю, що Верховна Рада підтримає таку ініціативу в останній день президентства будь-якого президента. Бо в них надія вмирає останньою. Вони будуть сподіватися, що на наступне скликання вони теж будуть в цих теплих містах. Вони ніколи мозком своїм не сприймуть. Вони бояться, в них зараз загроза дуже велика, що все це кодло буде розженуть. Але вони в душі сподіваються, що все буде по-старому. Пройдуть деякі перетрубації, пройдуть деякий шторм, потім він щухне і знову, да, як після Майдану, все відновиться і все буде нормально. Так що я не думаю, що йому щось вдасться зробити. Плюс дуже величезна зараз увага міжнародного суспільства. І зрозумієте, поїздки Зеленського у Францію, та я думаю, там ще більше поїздок буде, це не поїздки того ж самого голови, пам'ятаєте, сільради, який боровся за ціни на газ, як я вже забув, який оголосив, що це неконституційно збирати ці застави. Ну, Голосний, Максим Голосний. Поїздки Максима Голосного – це було одне. А коли ти їдеш і зустрічаєшся з президентом країни в якості кандидата в президенти, це зовсім, зовсім інший рівень, повірте мені. І там теж не дурні сидять, і в них теж розвідка працює як треба. Я ставлюся з повагою, тільки я чув від таксистів такі ж думки, як ваші. Значить, наші думки співпадають. Значить, ці таксисти бачать і чують набагато більше людей, пан Ярослав, ніж бачите і чуєте ви. Я думаю, що у вас, пан Ярослав, більше часу ходити по інтернетним посиланням, а у таксистів більше часу живого спілкування з людьми. Я, наприклад, коли в Україні мешкав 2 роки за останні 5, коли я користувався таксі, я завжди спілкувався з кожним водієм. І іноді я сам підвозив людей з Борисполя до метро і від метро Харківська, наприклад, до Борисполя. Я завжди набирав повну машину людей і я з ними спілкувався. Багато людей мене пам'ятають, я їм казав, що я з Америки, мене цікавить, що, як. І люди, ви знаєте, не боялися і розкривалися і казали, що і як. Так що я думаю, пан Ярослав, що вам треба відійти від девайсу, від комп'ютера і трошки поспілкуватися більше з людьми. До речі, я використовував саме такий простий метод для того, щоб за рік до перемоги Трампа поставити свою репутацію на те, що він переможе. Я спілкувався з людьми, а не читав те, що засоби масової інформації мені пропонують. А якщо ви намагалися мене принизити, тим, що таксичники теж так розмовляють, як і я, і теж ті самі думки кажуть, то я не думаю, що вам це вдалося. Я думаю, що ви продемонстрували свою пихату кастовість. Я в Україні побачив кастовість, пихату до інших людей. Я побачив, як люди презирливо кажуть, та це обслуговуючий персонал. Я побачив, як Геращенко приходить на 112 канал і йому пропонують щось. Або Гройсман, я вже не пам'ятаю. А за інших каву, да? А іншим і питають, а він, а це обслуговуючий персонал. Я це побачив, і ви це демонструєте. Ви цим від них не відрізняєтесь, тому ви виправдовуєте їх діяльність. Тому люди такі, як я, для вас як чиряк на сраці. Вас дуже дратує те, що я кажу, як я це кажу. Вас дуже дратує, що ви, чого я повинен його дивитися. Та не дивіться, ваш час закінчується. Ви всі будете пахати. Хто на каторжних роботах, а хто вимушено, тому що ми запровадимо класичну модель капіталізму, де
працьовиті люди отримують винагороду, а ледащі живуть в злиднях. Якщо ви ледащо, якщо ви не чесна людина, ви будете жити в злиднях. Так, так воно буде і все. Невиданная смелость, этот грант выступать перед проплаченной массовкой, это нечто. Ну, я розумію вашу іронію. Я впевнений в тому, що там не тільки проплачені були. Там половина, добра половина прийшла за того, що їх не обурює те, як ветерани війни ставлять на коліна, а їх обурює, як Зеленський не без пошани по телефону, да, реагує на те, що Порошенко там тягне свою лямку 14 числа, давайте кожного дня дебати, давайте кожного дня дебати. Там багато прийшло рятувати Україну. Клоун стає президентом, а президент перетворився на клоуна. Ну, щось в цьому є, да. Бо, розумієте, клоун за професію чи клоун по діям? Для мене Порошенко клоун по діям. Як він піарився на тих хамерах? Я був присутній в Вашингтоні, коли підписували бумаги за ці хамери. Коли ще попереджали, що це старі хамери, вони вже відпрацювали, їх з Іраку і з Афганістану просто нам дешевше переправити в Україну, ніж назад переправляти Сполучені Штати, і все одно вони підуть цей склад під відкритим небом і просто поржавіють, і там залишаться назавжди. Порошенко, да? Цього пістолета собі на ногу причепив і ходив там в аеропорту. Порошенко передає хамери. Ні, не ми, американські платники податків, а Порошенко. Я в цьому побачив неповагу до американського народу, до американської нації, до американської держави. Яким чином ти приватизуєш, присвоюєш на себе те, що зробили якби вчинок доброї волі американські платники податків? Бо ми обираємо тих офіційних людей, які приймають такі рішення. Це наша воля, американців, а це не твоя здобуток чи заслуга. Тебе взагалі там не було, одоробло ти, жирне. Я там був присутній, коли підписувалися бумаги. Тебе там не було. Твої посіпаки лише дзвонили і питали людей патріотичних України, які це випросили і здобули. А чого ви туди поїхали? А хто вам давав повноваження? Що ви це там робите? А коли хамери вже прибули, то ти вже там ходив в камуфляжі павліном, хвоста розпустив і лохам показував, який ти у нас цей колядник, скільки ти по світу наколядував. Я це все бачив. Мені розказувати, хто є, хто, не треба. Рустаме, що ви думаєте про потяг з вуглем затриманий? Я нічого не знаю про цей потяг, якщо це сталося нещодавно, вибачте. Так щось мені тут спекотно становиться. Проти Пороха зрозуміло. Що про Зе доброго скажете? Про його команду, програму? Тільки конкретно, а не в загальному. Ну, конкретно Зеленський побудував свою програму з побажань українцям. Ці побажання є наївними в багатьох випадках, тому що українці клепки в голові не мають, що таке функційна держава. Клепки в голові не мають. Ну, так сталося. Система освіти, відсталість розвідку соціального, політичного, іншого. Тому Зеленський звернувся до людей за цією програмою. І цю програму 100 тисяч пропозицій в соціальних мережах йому допомогли скомпонувати люди, які там дещо розуміються в тому, щоб хоча б статистично обирати те, що частіше за все хтось питає, да, або хоче. В цьому була абсолютна демократичність. Що ще? Горизонтальні зв'язки, відсутність вертикалі. Але відповідальність на себе бере одна людина. З усіх інтерв'ю, з усіх, якби, все, що вони показували, було видно, що відповідає за кінцеве рішення виключно Зеленський. Те, що Зеленський розуміє, що все починається з економіки. Не буде свободи, лібералізації економічних взаємовідносин між громадянами України та державними установами, нічого не буде. Не буде ні армії, не буде незалежності, нічого не буде.
Позиція його відносно Росії чітко сказав: всі території є українськими, ніхто не дасть на відкуп будь-якій території на обмін на мир, на виведення військ чи ще щось. Цього не буде. Людина чітко сказав. Те, що вони значно краще себе поводять, тримають себе в руках в цій брудній кампанії, бо весь бруд л'ється з сторони штабу Порошенка. Розганяється за допомогою адміністративного ресурсу, там, засобів масової інформації. Від Зеленського, його штабу, я такого бруду не бачу. Так, є бруд від прихильників Зеленського, але це, на жаль, випадок низьких етичних норм і поганого виховання українського населення взагалі. Взагалі. Це люди, навіть за якусь світлу мету, готові лайном облити своїх опонентів, готові принизити і їх, і себе в цьому процесі. Но штаб Зеленського, конкретно Зеленський, цим не займається. Зеленський не назвав Порошенка баригою, Зеленський не обізвав його, Зеленський не натякнув, що він є там маріонеткою Фірташа. А всім відома ця зустріч, да, яку вони казали, що її не було, брехали. Да? Зеленський взагалі має право назвати його брехуном хронічним, невилікуваним, але він цього не робить. Зеленський тримає більш високу, як я вже бачу, етичну норму, етичну планку. Ці поводяться як кугути, як керівництво якогось радгоспу, розумієте? Це теж бачу. Що ще я побачив? Я побачив те, що, по-перше, зміною президента обов'язково буде амністія. А треба не пам'ятати, тут може я трошки, як то кажуть, меркантильно до цього відношусь, да? Тобто будь-кого, аби змінити діючого президента. Щось в чому є. Але зрозумійте, як мені пояснити вам, що відчувають ті люди, які роками зараз сидять ув'язнені, тільки за те, що вони в руки взяли зброю і стріляли в сепаратистів, наприклад. Да? Або, наприклад, з цього миротворця, яким командував наш бравий товариш Тітєрук, випускник радянського військового училища, російського. Він вже за часів Росії випускався з нього. Коли люди, я знаю чітко цей випадок, і люди зверталися до мене і до засобів масової інформації, які ув'язнені за те, що вони зупинили автомобіля «Жигуля» в АТО, в якому... А ці люди з цим автомобілем займалися крадіжкою. Вони якусь там проволоку відрізали з трансформаторної будки, повністю зматували, і частина вже була в багажнику, частини. Коротше, вони взяли, цих людей затримали, цю машину затримали, як речовий доказ, і доставили на територію батальйону миротворець. І потім у цих людей з'явилися якісь знайомі в прокуратурі, все це перекрутили, і цих людей зробили грабіжниками. Та ще з тяжкими звинуваченнями, що зі зброєю в руках вони були в цей момент. Да? Тобто це вже все, бандитське озброєне формування, яке грабує. І ці його пограбували, машини в нього пограбували, щось таке. І вони до нас зверталися, я пам'ятаю, і ми питали, а чого ви до Тетерука, свого командира, не звертаєтесь? А вони сказали, а він нас кинув на призволяще. І таких людей зараз тисячі, в мене нема точних цифр, таких людей зараз тисячі, які за їхню позицію, яка не співпадала з тими, хто там всім заправляв в АТО, да, корупцією, знищенням справжніх патріотів, контрабанди. Цих всіх людей подалі з очей. Як їх подалі з очей можна? За допомогою прокуратури, за допомогою продажного СБУ. І все. І я знаю, що якщо зміниться президент, то буде загальна амністія, згідно українського законодавства. Всі ці люди, політв'язні, повинні вийти на свободу. Це теж, для мене великий фактор. Плюс, не просто ж так придумали, щоб президент довго не затримувався на своїй посаді. Особливо президент з корупційними замашками. Ви хочете сказати, що Порошенко не має корупційних замашок? Я з вами не погоджусь. Тому таких людей треба відігнати при першій же можливості. Що ще конкретика за команду З? Я бачу людей, яких він хоче, щоб вони приймали участь в реформах в Україні. Ці люди мають сучасну освіту, повне розуміння, як що працює у світі. Може не всі,
Я сподіваюся, що він не буде. Ну я бачу, що людина хоче це все поміняти. Я бачу людей, вибачте мене, його радники, його політехнологи, їм по 20 чимось років. Він повністю позбавився цих портянок більшовицьких часів, там я не знаю, цієї партійної номенклатури. Прийшов час зміни поколінь, прийшов час позбавитися цієї партійної номенклатури, яка продовжує грабувати країну. Вони інше нічого не знають. При Радянському Союзі вони всі боролися за посади, бо на цій посаді можна самосвал щебня відправити собі на дачу. Все, їх ментальність тільки на це заточена. Всіх, всіх безвиключно. І вони будуть розказувати про тарифи, про Європу, про все, що завгодно. Та їм плювати на простих людей. Плювати. Президентом повинна стати проста людина. Президентом повинна стати пахар, який пахати вміє. І на сцені, на цих шоу, це треш тебе відпахати. Всі ці репетиції, всі ці скрипти, да, всі ці сценарії, все це важка робота, це пахота. Я подивився, як в Голлівуді люди працюють. Вони починають зранку і в час ночі закінчують, вони пашуть. Це пахота, щоб людям дати продукт, який людям буде подобатися. Тільки людина праці буде розуміти інших людей праці. І нехай це не звучить для вас по-більшовицьки. Но люди, яких дітьми ще відправили на юрфак і навчили, що є еліта так звана, яка тримає посади в країні, а є так званий обслуговуючий персонал у вигляді всіх інших. Це не ті люди, яким треба довіряти покращення рівня життя всіх інших. Вони будуть займатися покращенням життя лише свого клану, своєї секти. Тому, да, Зеленський, я критикував його програму. Критику його програми, де дуже багато, ну, рожевих окулярів, я робив, від своїх слів я не відмовляюсь. Потім, після того, як я зробив цю критику, після цього тільки я дізнався, що насправді ця програма більше з половини складається з побажань українців. І для мене тоді це стало, ну, нормальним поясненням, чому саме така програма. Бо багато українців хочуть, щоб зарплата була високі, пенсії високі. А як це насправді відбувається, вони цього не знають і не розуміють. Тому там в програмі половина просто, ну, гарних побажань. Но я не побачив конкретики, як цього добитися. Но якщо Зеленський ставить собі за завдання викидання старих партійних більшовицьких портянок і ведення нових людей, молодих людей, людей, які вже вирісли на Ютубі, вибачте, да? Я думаю, що є шанс. Тоді в України є шанс. Ось це моє відношення. Філософія на рівні водія. А, бачите, у вас є рівень водія, шановний, да? Як той про таксичників. Ви бачите, як у вас кастовість, як у індусів, у вас кастовість, да? А ви не водій у нас, да? Добре, а я водій, окей. Якби ти був на Майдані та знав, що почалось, то цього не говорив. А я був на Майдані, і я сам починав. Я не прийшов туди, коли там вже масовка. І можна прийти непомітно і піти непомітно. А я прийшов на Майдан і почав сам. Я намалював величезну мишень у себе на спині. Що й сталося. І не треба мені розказувати, яка в мене філософія. В житті все по-іншому. А ти мене життю навчиш? Ну навчи мене життю. Навіть ти, будучи зараз за кермом, порушуєш ПДД. Яким чином я порушую ПДД? Поясни мені. Я не користуюсь телефоном, тримаючи його в руці. В Сполучених Штатах мені заборонено, як комерційному водію, тримати в руці телефон. Я його в руці не тримаю. Яким чином я порушую ПДД? Бачиш, життю ти мене навчиш, грамоті ти мене навчиш, ти навіть правил не знаєш. Ти не знаєш нічого, але починаєш вчити людину. Питання Європи та НАТО підняли молодь і віддала за це своє життя. Не треба мені казати те, що я знаю без вас.
Нічого нового ви мені не сказали. Зате ви мені вказівки життю вчите і як я порушую правила ПДД. Я правила ПДД не порушу. Він був там, дядя. Да, дякую, що підказуєте дяді. Дядя радянський, який... Радянські люди, вони спочатку роблять висновки, потім їм кажуть, що це не так, а потім до них доходить, вони вдупляються, що ой, а може ж я чогось не знаю про людину. Радянські люди спочатку вирок, спочатку починають розказувати, та це його Америка тепло прийняла, чому він так за Америку. Кажу, щоб вас так приймала Америка. Скільки разів, моментів було, що я готовий був все покинути і поїхати, як мені важко було в цій Америці. Ну, на що про це знати? Куди легше щось собі в голові придумати і видати це за факт. І на цьому начебто факти базувати свою подальшу маячню. Правда? Це ж легше, ніж спитати людину. Слухай, от я хотів би сказати, чому ти топиш за Америку. А розкажи мені, а як Америка тебе прийняла? І я б їм сказав, що ніяк Америка мене не приймала. Що в мене була віза на 30 днів, за яку я віддав трьохкімнатну квартиру в Житомирі. І через 30 днів вона закінчилася. І я став нелегалом, без права працювати, без права голосувати, без будь-яких прав. І лише через декілька років я отримав нарешті політичний притулок, і тільки тоді я там почав щось потрошку. Мені було дуже важко. Фінансово було важко так, що ви собі не уявляєте. Я працював за таку зарплату, що так, ну, навіть тоді не чули таку зарплату. Вона була настільки маленька, що власник цієї автомайстерні, де я працював, мені купляв навіть обід китайський за $5, бо йому було шкода мене, бо він знав. Він був чесно зі мною, він сказав, я не можу тобі платити нормальну достойну зарплату, ну так, щоб ти якось перебився, я можу. То він мені ще обіда купляв, бо йому соромно було, що він мені платить $180 на тиждень. Це 96-й рік, коли будь-який починаючий заробляв, ну, хоча б 250, а то 300. Ну, у нас дуже розумні ці Нострадамуси, нація Нострадамусів, які все-все знають про всіх. Тому і результат, так? Да? Чому, на вашу думку, Зеленський нічого конкретно, щось в мене вже спина болить, про свою команду не розказує, кого призначить генпрокурором і так далі. Знаючи безпредельність цих людей, яких зараз є мускули, тобто монополія на насильство, я думаю, що Зеленський робить дуже правильну річ, що він нікого не оголошує. Для того, щоб за цими людьми одразу не починало своє слідкування СБУ, з'являться якісь незрозумілі люди, а поліція скаже це своє, якісь невідомі хулігани з того спортивного клубу, який вони спонсорують, який вони зібрали і привезли на автобусі, да? Когось там Так що я думаю, він робить розумно. Я думаю, що він робить нерозумно, що він взагалі погодився на будь-які дебати. Я би на місці Зеленського ні на які дебати не погоджувався і дав би ту саму пілюлю. Моя відповідь була б чітка. Я б сказав, не час проводити дебати в той час, коли в країні йде війна. Авторство, ви знаєте ці слів, так? Зразка 2014 року. Я б чітко так би відповів. Не час проводити дебати в країні, в якій йде війна. Все. Я би дав Порошенку його власну таблетку, так? Ну, думаю, що це помилка, що він взагалі погодився з демагогом і брехуном проводити якісь дебати. Ну, подивимося.
Я впевнений, що він до них підготується. Ну хоча, мені здається, це не варто було б навіть робити. Бо це визнавати його право щось там ще виправдовуватися. В нього права такого немає. Фальшивий ти Ташбаєв. Фальшивий? Справді? Та ні, вроді справжній. Мама, папа робили. Ви що думаєте, мене малювали на папері? Як може людина бути фальшива? Поясніть мені. Володимир Троцюк. Ви можете мені пояснити не рядками з газети «Ізвєстя», а людською мовою, як людина може бути фальшивою? Я не той, за кого себе видаю? Ні, ну так ви що, не знали? Ні, я не водій трака, я директор Центрального розвідувального управління. Це я просто прикидуюсь водієм. Ви знаєте, те, що за вікном там відбувається, це фотомонтаж. Про це, до речі, вже досить на серйозному рівні деякі патріоти, так звані українські, да, це вже обговорювали, що це все студія насправді. Да, я фальшивий, я директор ЦРУ, видаю себе за цього водія траку американського. І не бачиш, за кого втопиш. То ці ознаки квартальної любові до української нації. Не треба мені показувати ваші відеонарізки того, як Зеленський не поважає Україну чи українців. Бо ви можете з мене нарізати стільки і скласти це, мабуть, в годинний ролик, де хтось подивиться і скаже, да це якийсь Гітлер, антиукраїнський Гітлер Ташбаєв. Бо я дуже багато принижував, я дуже багато обзивав, лаяв і все, що завгодно робив. Також ви можете додати сюди Тараса Шевченка, який зневажливо казав, да? І діточок своїх ведуть, пам'ятаєте строки, да? Там зовсім не строки, де вам гімни співають як нації. Ви можете додати ще одного поета, який каже про Україну, що вона як повія лежить на перехресті дорог та ще ноги розставила. Теж знаменитий український поет. Ви всіх вже кучу зберіть і продемонструйте якимсь відеороліком, який ми всі погані українці, який ви хороший українець, бо ви тільки гімни співаєте, славні. Да? І Бог допоможе, і Бог все зробить. А ви робити нічого не будете. Ви будете лише одне одного вихваляти в етерах, а за спиною одне одного чмурити, мочити, одне у одного красти, заздрити та здавати НКВС. Оце ви вмієте робити дуже добре. Вибачте, да, я не такий, як ви. Я кардинально від вас в цьому відрізняюсь. І вирізати з контексту і показувати мені, як Зеленський не любить Україну. А чого ви не наріжете, як він обсирав Путіна? Чого ви не наріжете? А чого ви не наріжете, як він обсирав Кисельова, головного пропагандиста Кремля? Чому ви ці ролики не розповсюджуєте? А чому ви не розповсюджуєте ролик, як Зеленський і його команда їздили в АТО і безкоштовно виступали перед Збройними силами? Чого ви не показуєте, скільки автівок вони за свій власний кошт придбали і передали, як швидку допомогу, як ще якісь там пікапи допоміжні? Ви чого ви цього не розповсюджуєте? Ви ж така людина правдива, об'єктивна, то розповсюджуєте все. Чого ви нарізаєте? І в мене любові до 95-го кварталу немає, як до шоу. Я дізель-шоу люблю краще. Дізель-шоу я люблю краще. 95-й квартал мені віддає Соковщина за багато гумору про тещу. А це у совків теща живе з дітьми. У нормальних людей батьки живуть окремо. Ну що мені теж якісь патріоти почали доказувати? Та ми батьків поважаємо, а ви в Америці, значить, батьків не поважаєте. Та ні, повага до батьків – це щоб у батьків було власне житло, у вас своє. А хочете, кожного дня зустрічайте, з'їздити їм в гості. А не в черзі в туалет стояти, коли там теща вийде чи тесть. Зрозуміло? Ось, що таке повага для батьків. Ну, ви мені багато чого розкажете і наріжете. Вибіркова пам'ять, да. Я сподіваюся, що ви та ваш рух допоможете новому президенту встановленні незалежності України. Ми можемо тільки спробувати. Я пояснюю, я не маю 100% впевненості в Зеленському. У мене 100% впевненість в тому, що з Порошенко такої взаємодії чи кооперації бути не може.
Тому що якщо представники нашого руху прийдуть будь-які частини влади і, користуючись нашими ідеалами і положеннями статуту та кодексу честі, почнуть казати правду, розголошувати правду, робити все це прозоро, щоб всі знали і називати речі своїми іменами, з ними починається боротьба, як це вже продемонструвала адміністрація Порошенка за останні 5 років. Так, щось в коментах я бачу, ви так почали лаятися, що може так не варто. Ярослав знову у нас продовжує. Я зрозумів, ваші глядачі варті вас. Слово ваші та вас в українській мові пишеться з великої літери, пан Ярослав. Ви зараз принижуєте Україну, українську націю, українську культуру тим, що ви зневажливо ставитеся до української граматики. Ви, може, намагаєтесь мене принизити? Мене ви принизити не можете. Чому? Тому що мені до спини, що ви про мене думаєте. Я не Петя Порошенко, я не пропоную, щоб ви за мене голосували. Це Петя Порошенко вам буде робити мін'єт, аби ви за нього проголосували. А мені до спини. У мене є тракт, у мене є друзі, у мене є свої інвестиції, це бізнес. Я тут залежу сам від себе, а не від вас. Розумієте? Якщо мої глядачі варті мене, то ви теж є моїм глядачом і ви теж варті мене. Це я вам так пояснюю про вашу так звану логіку. Ви навіть самі не розумієте, що ви кажете. От. Все, на що ви здатні, це включити камеру і висловити думку. Був рівень, здобути можливість додати ці дві великі розмінки. Бла-бла-бла, щасина дорога. Пан В'ячеслав Нічведа, чи як у вас правильно прізвище. Я також здатний запаркувати цей трак, придбати за свій рахунок квиток на літак, полетіти в Україну, там з побратимами сісти в військову машину і потрапити в АТО. В тому АТО я здатний ночувати на підлозі, мерзнути на зимовому холоду і приймати участь в зупинці першого ахметовського ешелона під час початку акції, яку ви знали під назвою «Блокада торгівлі на крові», яку спочатку влада протистояла цьому, а коли прийшла хвиля обурення по всій Україні, вони були вимушені навіть прийняти закон, забороняючи цю торгівлю. Так от я здатний не тільки включити камеру, я також здатний перенестися туди і приймати безпосередню участь в подіях. Про те, яка виходив на Майдан і протестував, я про це навіть згадувати не буду. Я на це теж здатний. Тоді ще не було камери, тоді ще не було в Фейсбуці відео. І я не робив відеозвернення, а я написав. Ви можете піти на мою стрічку, не цей аккаунт, а інший, основний, Рустам Ташбаєв, знайти, що я там писав в травні 15-го року, і ви побачите, що я написав, що через 2 тижні я виходжу на Майдан з протестом і вимогами цієї нової постмайданної влади звітуватися, розказати, що ж за рік вони зробили з моменту інаугурації Петра Порошенка. А ви, якщо хочете приєднатися чи ні, вчиняйте, як вам підказує ваша громадянська совість. В той момент я ще спілкувався російською мовою, і російською мовою цей пост ви можете піти, рукописи не горять, можете піти і знайти. І я 14 чи 15 якогось там травня про це оголосив, і як обіцяв, через 2 тижні вийшов на Майдан. 2 тижні я там своїми однодумцями, невеличкою купкою людей простояв, поки мене не викрили, не повезли в ліс, утилізувати, як багатьох патріотів справжніх України. Утилізувати не вийшло, слава Богу, вони підзаряджали мій айфон і раптово побачили там фотографію, де я стою поруч з суддею федеральним в Аризоні і тримаю сертифікат про своє американське громадянство. Тут вони відчули, що щось не так, як їм сказали, і почали мене питати, чи є громадянином Америки. Я їм сказав так. Вони ще не повірили такому проколу українських спецслужб і запропонували мені щось сказати англійською мовою. І тоді
стоячи на колінах, весь в крові, з закованими позаду руками і з мішком на голові, я їм сказав наступну сентенцію. What the fuck you want me to say, you motherfucker? Почувши це, вони заметушилися, кинули мене в цей автобус назад, вперше, що вже на мені ніхто не тупотів і не сидів, і почали дзвонити кудись, я ледве чув через закриті двері, але я почув, американець, і що робити? І їм сказали, викиньте його, не чіпайте його, облиште його, і все. І валіть звідтіля. От на таке я здатний, на тільки камеру включити. А ви, пан Ярослав, поясніть мені, можете в приваті, на що здатні ви. І ми порівняємо, на що здатні я, на що здатні ви. Я також здатний, якщо треба, знову переноситися по планеті Земля, перетинати кордони. Якщо треба, особистим прикладом демонструвати, що треба робити з злочинцями. Я на це здатний, я до цього готовий. Готовий чи ви? Напишіть мені в приват, ми з вами побалакаємо на цю тему. Щоб не було бла-бла-бла. Вата вражку. Пропонуєш нам Зе наркомана. Різниця велика між Порошенко і Зе. Дивись, бо з дороги. Що? Дивись, бо з дороги злетиш. Ну давайте по черзі, бо я не можу. Вата вражку. Ну я не можу бути вражці, тому що я все життя хотів бути в Америці. З того моменту, як в Середземному морі я стояв на палубі військового корабля, військово-морського флоту Радянського Союзу, і прилетіло з авіаносцю два інтрудера американських. І як вони дали коло навколо нашого корабля, а у нас корабль розхитався, першого рангу корабль, тобто водовиміщення, там, я не знаю, майже 20 тисяч тонн. Розхитався, бо НАТО вбігав дивитися на американців. Для нас це було, як я не знаю що. І як ці хлопці прилетіли, і я побачив їх шоломи, розмальовані в кожну індивідуально, а на ці білі тазики, які радянські льотчики на себе вдягали, всі однакові. Для того, щоб якщо вбили людину, то і забули. А в них все індивідуально. І як вони дали по газам і улетіли, я захотів в Америку. Я захотів бути серед таких людей. Мені було, зараз скажу, це був 90-й рік, мені було 20 років. Тому, якщо ти мене називаєш ватою і кажеш мені, де мені мешкати, я твого дозволу комсомольського питати не буду. Я буду мешкати в сучасній Римській імперії. Пишатися буде частиною успішного соціального експерименту під назвою демократія. І на твою думку мені насрати, тому що ти є ніхто, ти є не звідкіля, і не треба прикриватися українською історією або українською культурою свою оцю поведінку. Ти не є українською людиною, ти є мешканкою України, але ти не є українкою. Бо українська культура собі такого відношення до людини, яку вона не знає, не дозволяє. Так поводять себе росіяни. Росіяни одразу чіпляють тавро, одразу чіпляють вирок і одразу роздають козівки. Пропонуєш нам Зе наркомана. Звідки ти знаєш, що він наркоман? Тому що Порошенко сказав, та його штаб. Ну тоді я можу сказати, що твої розумові здібності досить слабкі. Бо якщо людина, яку піймали на брехні, щось тобі каже, і ти сприймаєшся за правду, то в тебе немає розуму, як мінімум. Далі. Різниця велика між Порошенко і Зе. Да, дуже велика. Зе за 15 років розбудови свого бізнес-проекту не мав жодного корупційного скандалу. Чого не скажеш про Порошенка, який займав державні посади і при цьому ставав мільярдером. А Зеленський пахав.
І 95-й квартал, студія 95-й квартал на сьогодні є одним з найвеличезних платників податків в Україні. Да, між ними велика різниця. Один пахар і чесна людина, а другий брехло і крадун. Дивись, бо з дороги злетиш. Не треба мені роздавати вказівки. Я дивлюся. Я їду своєю швидкістю, дивлюся за дорогою. Ти дібил, рот закрий. Це дуже сильний аргумент. Дуже український, да. Оратор херав. Ну, ваш розум блищить, як це був фільм, да, Internal Shining of Inner Mind. Ну-ну. А за не крадій? Ні, не крадій. Пояснюю. За даними американської розвідки та всього, що ми знаємо про нього на Заході, в будь-яких крадіжках Зе не засвітився. А Порошенко вже більше, ніж треба. Та він ще й наркоман. Я вам дякую, що ви мені нагадуєте другий раз, що він наркоман, бо я такий дебіл, як ви, і з першого разу я не розумію. Я поняв. Тепер я поняв. Якщо ви два рази сказали, то це тепер він точно наркоман. Бо до цього моменту я ще сумнівався. Якщо ти патріот, то чому ти не вибрав іншого кандидата? А де цей критерій патріотизму, я щось не зрозумів? Тобто, якщо я патріот, то я повинен обрати обов'язково іншого кандидата. А я взагалі нікого не обираю. Да буде вашому дебільному величності відомо, що я не голосую ані за Порошенка, ані за Зеленського. А тепер пропонуєш нам Моську Коломойського. Ні, я не пропоную нікому Моську Коломойського. Я впевнений в тому, що у Коломойського навіть нема Моськи. Я ніколи не бачив, щоб у Коломойського була своя власна собачка якась. Ну, може, я щось не знаю. Може, ви за Коломойського знаєте краще. Ми ж бачимо всю п'яту колону регіоналів біля Зе. Ви зараз використовуєте радянський прийом радянської людини, коли ви себе ототожнюєте з усім українським суспільством. Не ви особисто бачите, а ми, да, натовп, да, там ціла купа людей це бачить. Відповідайте за себе. Де ви бачите там п'яту колону? Де ви бачите регіоналів? Вам продемонструвати, скільки регіоналів навколо Порошенка? А ви забули, що Порошенко є регіоналом? Колишніх не буває в партії регіонів. Я правильно розумію? Чи для Порошенка ми робимо зручне виключення? Щодо Путіна, ми туди не хочемо. А вам ніхто не пропонує. Чого? Ви і так там сидите. Ви про Путіна розповідаєте 50% вашого часу. На білбордах ви вже Путіна повісили своїм Порошенком. Чого ви мені взагалі за Путіна згадуєте? Для мене Путін ніхто. Якийсь карлік сраний. Чмо і підарас. А для вас Путін – це 50% ваших новин. Ми туди не хочемо. Ну, я вас і не змушую. А ти пиздуй. О, а я чого? Ще раз повторю, чого я повинен туди йти? Це ти зрашки нам медичної відправив. Батрачиш там? А? То ви вважаєте, що це вражці? У вас мозок більш ні на що не здібний. Ви думаєте, що якщо водій, то обов'язково вражці, да? Тому що у вас купа безпринципних людей вражці їздить і підробляє. Ні, я не вражці. Оце звідки ноги ростуть? Ні, ви не знаєте, звідки ноги ростуть, тому що ви навіть не розумієте, що я не вражці. Ви тітонька дібілка прибігли сюди і починаєте розказувати, який я дібіл, як я працюю в Рашці, як я з Рашки. Бо, ну а як же по-інакше? Я щось за Зеленського позитивне кажу. Хіба це може бути не з Рашки? Так бути не може. Це тільки з Рашки. Бо Петя Порошенко нам сказав, обирайте або я, або все інше це Рашка. Все інше це Рашка. Юля Тимошенко це Рашка, Зеленський Рашка, да? Гриценко Рашка, Кошулінський. Всі Рашка, один я не Рашка. Ага. Ти бачиш, як... Це... Слухайте, як жабу препарую якусь, да? Знаєте, жабу препаруєш і дивись, як вона зроблена. Він з Рашки працює у ворожій країні. Оратор! Порошенко, Порошенко, Порошенко! Три рази. І тільки він. Боже, що це за люди? Дайте я хоч запам'ятаю ім'я. Любов Макарова. Боже, щира українка. Любов Макарова.
Читай, щоб тобі вже повилазило. Там було написано rest area, right line. На чистій руській мові. Так, вона відкрита чи закрита? Закрита. Зараз, я б зараз їх. На руській мові для Любові Макарової, динозаврика з Радянського Союзу, написано чисто російською мовою. Rest area, right lane. Ти, дебіл, рот закрий. Мені це подобається. Ні, вона мені буде... Вона буде мені казати, чи мені відкрити рота, чи мені закрити рота. Ось люди і все. Ось що вам треба знати про так званий електорат Петра Олексійовича Порошенка, який країну веде в Європу. Оце у нас представник руху в Європу і в НАТО. Оце вони думають, що в Європі всі так спілкуються, да? Це американці вважаються невихованими в порівнянні з європейцями. Європейці вони ще більш толерантні. Оце вона в Європу зібралася, і що там, тричі Порошенка, ура! Дайте, бля, я не можу, я треба це заскрінити, залишити. Він з Рашки працює в ворожій країні, оратор! Порошенко, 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 і тільки він! Фух! I'm so excited! Рацію треба включити. Може якийсь Вася? О, включилося. Що-що? Русним язиком говори. Русним язиком говори. Вася, Вася, я Гріша. Ти що, не розумієш, що я говорю? I'm just kidding. I'm on like Facebook Live with some idiots. They think I'm in Russia. Да? В Рашті ми всі так. Боже, яке ж воно хворе. От такі хворі люди. Хворі люди. Правильно кажуть, вийди в етер і покажи, який ти умний, да? Подивися, самі головні критики моєї діяльності і самі головні, що роздають казівки, ідеш на їх профіль, дивишся, скільки в нього підписників, і бачиш там аж 23 людини. Багато чого здобула людина, да. Яка тобі різниця, хто буде президентом в Україні? Проживаєш в США. Мені є різниця, бо я своїх власних коштів витратив вже 1025 доларів, шановний Віталій Супрун. Це перше. Друге, я є громадянином України, в мене є український паспорт, і біометричний, і звичайний. Третє, моя мама живе на пенсію ту нещасну, і якби Німеччина не сплачувала дітям війни, та я іноді не допомагав, то вона б, я думаю, вже померла з голоду в Україні, в 21-му сторіччі, в житниці колишнього Радянського Союзу. І мій брат теж мешкає в Україні, працює на будівництві. Звичайний трудяга, звичайна людина. Тому мені не байдуже, хто буде президентом в Україні. А вам, пан Віталій, я рекомендую коробочку, в яку ви свій мозок заховали, трошки розкрити. Бо ви мешкаєте не просто в Україні, а на планеті Земля. Чомусь я відчуваю себе глобальною людиною, а ви себе ні. Вам вже навіть безвіз вже надали. Розкрийте коробочку. Перестаньте ділити, хто в Америці, а хто не в Америці. А скільки з Америки грошей дали на оборону? Чого ви про це не кажете? Не кажете, ні? Що, незручно? А скільки заробітчан... Готівки привозять в Україну і цим підтримує курс гривні, до речі. Бо з'являється 13 мільярдів доларів готівкою в Україні щорічно. Чого ви? Теж це вас не цікавить. Зато вас цікавить. Та як це так? Він же в Америці. Яка йому справа?
Да, є справа. Ти бачиш, якими когути? Якими когути? Наше село, а то ваше село. Ні, ну ми хочемо жити в сучасних умовах, гідно, і гроші, щоб були, і щоб нас ніхто не чіпав. Ну при цьому ми хочемо залишатися когутами. Вибачте, ви оберіть або сучасна людина з відповідним рівнем життя, або когут репаний, раб, злидень, щось там десь накрав, оце все щастя в житті. Ви визначитесь для себе. Мене слухати не треба, вам самим треба визначитися. Щоб советувати, кого нам вибирати, рекомендую переїхати жити в Україну. Ще один дуже грамотний. За останні 5 років я прожив в Україні 2 роки. Покрали все з машини, що могли покрасти, побили, майже вбили. Вкрали те, що у друга тримав в Житомирі, теж. Ну, бо людям нема що їсти, я так розумію, або пити, вони йдуть і крадуть. Що ще? А, лайном обіляли, агентом Кремля назвали. 3 штрафи отримав від поліцейських, які чогось вирішили, що я якийсь п'яний там їжу чи ще щось. Що ще розказати? Багато чого було, так. Да. Пожив, подивився. Зараз я тут знаходжусь. Післязавтра можу знову там бути. У вас радянський комплекс, так? Да? От треба туди переїхати, тоді тільки можна щось казати. А гроші ви чого берете з нас? Пан, який там замаскував своє ім'я під якимсь вигаданим, і аватарочку почепив. А чого, якщо ви таки принципові, ви берете від нас гроші, від діаспори? Скажіть, ідіть ви нахер своїми грошами. От приїдете в Україні заробите, тоді ми будемо брати ваші гроші. Чого ви так не кажете? Ні? А, коли грошики, то щось етичу, да? Відношення щось міняється. А, я бачу. Ні-ні, ви не люди подвійних стандартів. Ні-ні, зовсім не. Жодного разу. Тобто гроші дайте, а от як жити, не дай Боже, ви нам будете вказувати. Вибач, друже, я заплатив за це шоу. Ти від мене отримав багато грошей. Я заплатив за своє право тобі носом тикати в твоє ж власне лайно. Не хотів, щоб я це робив? Не треба було гроші від мене приймати. Так і сказав би, ми самі впораємося. Все. Я б з повагою до такої позиції відносився і мовчав би зараз, як риба об крило. Мовчав би, бо яке ж право моральне я маю щось сказати. Ти бачиш? Юрій Юрченко знову з'явився. Ти хто такий? Чи це до кого? Ви якось там хоч, ну, якось там ім'я пишіть до кого ви, бо я ж не знаю. Парахоботи відпрацьовують. Так, ну. Юрій Вояк, кому потрібні твої рекомендації? Мої рекомендації потрібні розумним людям, які ще здатні самостійно приймати рішення, самостійно аналізувати різні події навколо них. А ідіотам мої поради не потрібні, бо за них вже подумали, їм вже кинули в мізки стандартні сентенції, наприклад, «зе наркоман», «зе те», «зе біли» і все інше. І вони повторюють ці чужі слова, бо вони своїх власних не мають. Да, внимание есть, французы уже стебутся с земли. Шановний носій російського мовного простору, будь ласка, ви французьку мову спочатку вивчіть і підіть, ознайомтеся з першим джерелом, а потім будете розказувати. Бо те, що для вас переклав штаб Порошенка, якщо для вас є істина, ну то що я можу сказати? Продовжуйте сидіти своїми яйцями зажатими в тиски, що я можу сказати. Зелі, так, да, зелі вони стібуться. Ага. Правильно питають люди, що французьку знаєш? Так, я бачу, я значно відстав в коментах. Ну вибачте, я тут мультитескінг, треба. Я 120 км на годину валю, якщо хтось не розуміє. Як вивести людей із стану інформаційного дурману? Я вам поясню, в чому секрет
яким чином ця тотальна брехня і вся ця маячня вийде з країни. Це вийде лише тоді, коли з'явиться людина, наприклад, така, як я, не буду себе рекламувати, але я знаю, що цим би впорався, яка повністю реформує систему освіти в країні. Ви знаєте, що відбувається в Сполучених Штатах Америки? Хочете, я вам скажу страшенну тайну. Страшенну таємницю про Америку. Коли ви сюди приїжджаєте, деякі з вас поміняються. Ну так, як я, наприклад. Ну я приїхав достатньо молодою людиною, мені було 26 років. Я був дуже-дуже open до всього нового. Я полюбляю навчатися. Я поважаю всіх людей, без виключно, хто знає більше за мене і може мене чому навчитися. Я одразу стаю в позицію студента до цієї людини. Ця людина для мене вчитель і з усією пошаною. І я хотів асимілізуватися. Я хотів бути частиною цього суспільства. Багато людей, навіть такого віку, як я приїхав, вони цього зробити не здатні, не можуть, не хочуть. Вони не здатні. Ну що відбувається з їхніми дітьми? Я завжди казав і продовжую казати. Америка забирає у вас ваших дітей. Ваші діти вже будуть американцями. Тому що вони йдуть в школу, тому що їх навчають, тому що вчителів відносини як з друзями, а не як з командирів, з підлеглими. Розумієте? Тут це зовсім інше. Їх друзі як себе поводять, медіа, що тут вважається хорошим, що тут вважається поганим. Оце все їх міняє. І батьки втрачають своїх дітей. Діти більш не слухають їхньої маячні, так званої житейської мудрості, як треба правильно жити. Вони сміються з цього і живуть зовсім за іншими правилами. Тому поки в Україні ми не заберемо у батьків дітей в цьому сенсі, нічого не буде. Бо батьки будуть вчити давати 3 рубля міліціонеру, як казав Коломойський, да? І коробочку конфет врачу чи лікарю, чи вчителю. Зрозуміло? Поки ми дітей у батьків не заберемо, в цьому сенсі, не в тому, щоб забрати, щоб вони дітей своїх не бачили, а в цьому сенсі нічого не буде. Тому, щоб вийти з цього дурману, нам треба одна з самих головних реформ, які заточені на майбутнє і які будуть гарантувати нормальне майбутнє цій країні, це реформа освіти. Нічого цього російського, постбільшовицького, оцього, я не знаю, як це назвати, оцього соціалістичного, комуністичного, цей черні, не повинно бути в школах. Да, треба 60% вчителів, на жаль, буде звільнити. Залишиться лише вчителі якихось академічних наук. Ну все ж інше, що формує особистість цих людей, треба подякувати і кому на пенсію, кому в іншу якусь сферу. Їм нема що робити біля дітей. Їх на гарматний постріл не можна підпускати до дітей. Якщо ми хочемо, щоб це були діти вільні громадяни, вільної країни, вільної нації. Там продовжують ліпити рабів. І те, що ми зараз бачимо в цій президентській кампанії, безпрецедентну кількість ідіотів, які моляться і смокчуть член своєму пану, це результат цієї системи освіти. А відносини в суспільстві та батьки лише додають до цього. Но достатньо зламати систему освіти для того, щоб ці діти, як навчаться логічному, критичному мисленню, розуміли, що їх батьки несуть маячню. Плюс, бачачи наслідки діяльності своїх батьків в розбитих дорогах, да? В абсолютній соціальній незахищеності населення, рейдерських захоплення, да? Грабунку, цинізму, брехні. Це дітей ці ще більше буде підтверджувати в правоті їхнього нового світогляду. Тільки так, інакше там нічого не вийде. Це все починається з школи. І я це своїми очами бачу, як це відбувається з дітьми емігрантів в Америці. Андрій Попович, говоряча голова. Пан Андрій, дякую за ваше зауваження. До побачення, ви заблоковані. Да, пан Василь, ви його там, да, матюками, ну я його вже заблокував, трошки з запізненням.
Поповича злили, злили, да, так. Щось там рідно.com. Я посилання не відкриваю, вибачте. В Україні заробити чесно не можна. Ну, то треба зробити, щоб можна було. Саме це і пропонує, як я розумію, команда Зеленського. А там буде все видно далі. Далі, про це, як він трубку бросив, да? Ти чмова діла безграмотна, ти клоун по. Любов Макарова, шановна товариш комісар, я все зрозумів. Ви мені два рази сказали про те, який я дебіл. Ви мені розказали все про мене, я тепер все знаю. Тепер, після того, як я все про себе знаю, я думаю, що... чи може вас поки ще не блокувати? Бо мені той коментар цікавий, як ви там... Тричі Порошенко, ура, там всі ці діла. Ладно, не буду поки що блокувати, бо я хочу потім зробити скріншотик для себе. О, який сильний аргумент. Не перді ротом. Заблокуй Поповича. Заблокував трошки пізніше. Як вплине зміна уряду на розвиток УНА? Пан Андрій, ще не знаю, але я вважаю, що розвиток УНА повинен продовжуватися в тому ж напрямку, в якому він йшов. А там будемо дивитися, якщо будуть якісь фаворитні моменти. Можна навіть, я ж сказав, я не кажу того, що, можливо, УНА треба буде перетворювати вже в зареєстровану офіційну політичну організацію і йти в парламент для того, щоб допомагати реформаторам змінити цю країну. Бо я ж сказав, що Верховна Рада буде одним з головних гальмів на цьому процесі. Тобто я не кажу, що цього може не статися. Хоча я на даний момент не бачу такої популярності у нас, щоб йти і пройти цей бар'єр. А по мажоритарці, якщо це робити, то багатьох людей просто занадто мало знають. Я думаю, що ми занадто мало ще зробили для того, щоб мати такий вплив і такі можливості. Тому, я думаю, нам треба просто далі розвивати те, що ми почали, і боротися за те, щоб кількість людей правдивих в країні ставала більше. Бо людей губить брехня. Людей губить, коли вони на словах погоджуються, да, статутами, з кодексом честі, наприклад, а на справі починають це порушувати. І вони не розуміють, що це губить насамперед їх. Це дуже довгий процес. Все настільки запущено, що не думаю, що зміною одного президента все можна змінити. Ну, подивимося, як буде. Любов Макарова, закрий хавало. Це хто навчив такої етиці? Порошенко? Там вже тричі Порошенко. Пані Любов Макарова, я так розумію, що це ви так тонко тролите Порошенка. Бо ви своєю поведінкою демонструєте якийсь, я не знаю, люмпін-пролетаріат, який якби стоїть за Порошенка. Я тепер зрозумів, ви проти Порошенка. Саме тому ви своєю поведінкою хочете, щоб всім прихильник, типовий прихильник Порошенка не подобався. Я вам дякую за вашу підривну роботу на користь Зеленського. Я можу тільки подякувати, що ви так класно топите Порошенка своєю поведінкою. Я тільки тепер зрозумів. Добре, що я вас не забанив. Добре, що я вас не забанив. Це дуже круто, як ви робите. Борось такий, як Зе, не знаю. Привіт, Рустам. Чи є в США факти, коли священники, попи, раввіни говорять, бо не тікають, за кого голосувати? Ніколи не чув і не бачив. Ніколи. Єдине, я знаю, що ці церкви емігрантів можуть собі таке дозволяти. В випадку з Трампом щось таке було. Ну, мені це сказав один з віруючих, який ходить в українську протестантську церкву. Що вони якогось року вирішили за Трампа проголосувати, бо щось він там сказав. А так, ніколи не чув.
Тут церков забагато, тут десь 100 тисяч різних напрямків течій, там взагалі там церква. Церква у півнушки може називатися, розумієте? Ну щось таке. Тобто там їх стільки. Є такі, що створюють велику мережу між собою, да? А є такі, що взагалі, от вона одна унікальна, місцеві мешканці її підтримують, туди ходять, де все. Нема цього командного, да, складу, або що одна церква повинна бути на цю кору. Такого тут нема. О, гарне запитання. Парохоботка, де усі були, коли Рустам Ветер вас звав? Чого сьогодні самі поналізли? Агонія? Да, до речі, будь-якому парохоботу. О, Любов Макарова. У нас таке чмо вже є. Ага, все, я поняв. Пані Любов, давайте на я вас. Чекайте, в мене ж є тут іконочка. Я запрошую вас до Етеру. А чого ви одразу кнопочку нажали? Пані Любов Макарова, давайте. Я бачу у вас мобільний девайс, всі діла. Ще раз надсилаю. А чого ви не долучаєтесь? Ага. Ти бачиш, всі такі сміливі в коментах, а долучатися не хочуть. Маріна Сачкова, я пишаюсь Петром Олексійовичем. Ну, ваше право, пишайтесь. Чому діаспора голосує за Потроха? Тому що половина діаспори – це ті ж самі совки, які просто поїхали і влаштували своє життя. В цьому саме подвійні стандарти, що вони кричать, який там Порох, реформатор, але при цьому чомусь не поспішають поїхати в Україну і допомогти йому з його реформами. Так? Або насолоджуватися результатами реформ. Ну що поробиш? Подвійні стандарти. Любов Макарова, хай рот закриє. О, а що це у вас вже камера пропала? Ви бачите, ви вже... А, ти бачиш, як швидко вона відреагувала? Вже все, камери нема. Пані Любов, давайте ВТР. Я ж пропоную вам, ні? Да. Отакі ідіоти, зрадники агітують за Зе-наркомана. Пані Любов, а отакі ідіоти, порохоботи бояться вийти зі мною в етер. Виходьте, ви можете кнопочку натиснути, і в мене з'явиться на екрані, що ви бажаєте розділити зі мною етер. Нажміть кнопочку. Дільчитай. Можна я вас так буду називати? Дільчитай. Натисни кнопочку, підніми забрало. Давай побалакаємо. Відповідь. Тиша. Що поробиш? Що поробиш? Нічого не поробиш. Василь Антонюк, ну хто тебе принизить більше, ніж ти сам, чувак? Ну ти реально палишся своєю тупістю. Я не знаю, на чию цю адресу, пан Василь. Був би радий, якщо б ви мені пояснили. А що ви думаєте о Трампі? Ви не забули, де живете? А яке це має значення зараз до цього етеру? Про Трампа в мене окремі є етери. Упс. На узбіччя з'їхав і зроблений асфальт як стиральна дошка. Це для того, що якщо людина засипає за кермом і з'їде в сторону, то ця штука одразу її розбудить. Ну такі дороги у людей, яких
світогляд я поділяю. А от людей, які пишаються Порошенком, в них трошки інші дороги. Ну нічого, ще 5 років, і вони стануть краще, я впевнений в цьому. Ви ж в ЄС, в НАТО, там всі гуртом взяли за ручки і йдете. Тільки правильно, він відпочивати буде на Мальдівах, а ви відпочиваєте в сраці. Ну то таке. Що буде з Кримським мостом, коли ми повернемо Крим? Пан Станіслав, закладається вибухівка, підпалюється шнур і мільярди, які Росія на нього витратила, падають в воду. І все. Наше нам мост. Нам цей мост не треба. Його ніхто у нас дозволу не питав, щоб його поставити. Тому ми не повинні ні в кого питати дозволу, щоб його зруйнувати. От і все. Шафті ВІЗ, ми не ховаємося, як ваш наркоман, і сьогодні обісрався, не прийшов. Пані Любов, ну на що ви брешете? Ви навіть в ЕТР, ну, боїтеся вийти. Сховалися. А яка у вас там аватарка? Хтось там бачить щось? Чи там гюль читає просто з цього біле сонце пустелі? Попович заблокований, не можу вже читати. Михайло Кузьменко пише: доброго ранку і трудового дня тобі, Рустама. В мене біда. Моя старша доця за Порошенка. В неї всі, хто проти нього, то предатель. Настав таких на істину. Дякую. Ну як я можу наставити її на істину? Я можу тільки сказати, що якщо вона англійською мовою щось розуміється, нехай знайде в мережі є курси сучасних університетів, де людей вчать так званим common fallacies. Common fallacies – це найбільш розповсюджені прийоми псевдологіки, тобто псевдоаргументи. Одним з таких прийомів є комбінація страшилки і біполярного вибору. Тобто людей створюють дилему там, де її немає насправді, і кажуть, якщо не це, то тільки це. Одним з таких прикладів, який ви можете застосувати в розмові зі своєю старшою донечкою, ви можете спитати, чи відомо їй такі випадки, коли дівчина маніпулює хлопцем і каже, якщо ти мене любиш, то ти там стрибнеш з третього поверху, наприклад, да? Або зробиш ще якусь дурницю. І людина, виходить, їй ставлять такі рамки, що для того, щоб доказати свою любов, ця людина повинна, ну, щось зробити таке, що загрожує навіть її життю чи здоров'ю. Це є псевдологіка. Не треба для того, щоб доказати свою любов, робити якусь дурницю. І саме це пропонує штаб Порошенка. Якщо ви не проголосуєте за Порошенка, то це означає, що ви за Путіна. Що є абсолютною маячнею. Абсолютною маячнею цією. І людям пропонують, тобто в цей момент постать Порошенка підміняють зображенням берегині України на стелі, на Майдані, да? І кажуть, от ти за неї повинен проголосувати, інакше ти не патріот, інакше ти не кохаєш мене, як сказала би дівчина, хлопцю, над яким вона сміється, знущається, пам'ятаєте, да? Вечора на хуторі Близдиканьки, червоні черевички, царське, да? І як звали цю героїню, яка послала свого парубка в Петербург, да? За чобітками цими цариці. Це те ж саме. Це абсолютно те ж саме. Це хрестоматійний приклад. Те, що зараз використовує штаб Порошенка, я впевнений, ми це будемо вивчати як хрестоматійний приклад маніпуляції свідомістю мас. Як вивчали там пропаганду Геббельса, да, або Ільї Еренберга при Сталіні. Так само це будуть наші діти вивчати, як один з зразків найсучасніших застосування псевдоаргументів, псевдологіки з метою маніпулювання вчинками мас. Пояснюю. Брехуна і крадія.
в цей момент заміняють постаттю берегині України і кажуть, якщо ти за неї не проголосуєш, то це буде ознакою того, що ти не патріот. Ти тоді проти держави. Вони не кажуть, ти проти Порошенка, вони кажуть, ти проти України, ти проти держави. Тобто тут взяли штучно і прирівняли крадія і брехуна до символіки України, що не є, не відповідає дійсності. І ця підміна відбулася в свідомості вашої доньки. Ваша донька насправді намагається, як вона вважає, зберегти Україну, зберегти її державність. Вона заплющує очі на багато недоліків, вважаючи їх не настільки важливими, а сама важлива для нас мета – це зберегти державу. Вона не розуміє, що те, що робить Порошенко і його оточення, саме руйнує цю державу, доводить її до останнього моменту, перед котрим вже легко цю державу знищити, навіть зовнішньому агресору. Вона наслухалась чутків про армію, яка начебто розбудована. Насправді це та ж сама радянська армія, як вона і була. Та ж сама, дуже малочисельна, погано обладнана. Зато дуже добре обладнані перший полк особливого призначення міста Києва, Національної поліції міста Києва, який складається, за нашими даними, приблизно більше ніж 80% колишніх працівників Беркуту. В них обладнання все по останньому слову, і броньові машини, і все, що завгодно в них є. Розумієте? Вона не знає багато фактів, і маніпуляція за цього, що вона не знає багато фактів, вона не навчена логічному критичному мисленню, за цього їй дуже легко маніпульнути, підмінивши постать Порошенка постаттю України, застосувавши до неї елементарне, якщо ти мене кохаєш, то срібне з даху, і також намалювавши страшилку, стромен. Це ще один. Тут комбінація трьох псевдоаргументів, об'єднаних в одне, тому воно дуже потужне. Тому воно діє на так багато людей. І страшилка, стромен. Тобто намалювали, що якщо не Порошенко, то обов'язково прийде Путін. Вибачте, Путін вже прийшов. Вибачте, війна вже відбувається. Вибачте, території вже окуповані. Якщо метод захисту своєї країни – це підтримання, продовження підтримання дипломатичних відносин з агресором, то це не метод захисту. Це метод здавання позицій державних. Це метод поступового опускання на коліна. Ну, люди це не розуміють, які не знають історії світової, які не знають військової історії, які не бачили, коли маленькі нації, навіть слабенькі армії, ставали в позу проти агресора і перемагали його. Тому що впевненість в своїй правоті, впевненість в своїй перемозі – це вже більше половини успіху, вважається, за сучасною теорією військового мистецтва. Розумієте? Поговорте, дайте їй послухати ці мої слова, може це якось вплине. Їй підмінили в голові поняття. І звісно, що порядна людина, яка порядна людина хоче руйнати ці державності України? Який справжній український патріот хоче, щоб Україні була якась шкода завдана? Там якимись Зеленськими, чи Коломойськими, чи ще якимось. Звісно, ніяка людина цього не хоче. Тому це найкраще, що є в серці вашої доньки, оці нечесні люди використали і змусили, маніпулюючи і натискаючи на ці кнопки її порядності, порядності її душі, прийняти сторону непорядних людей. Багато було в Третьому рейху героїв, порядних людей, справжніх людей. Ви не уявляєте собі, навіть в військах СС, які були підготовлені морально, скільки в них були самогуз під час фізичного знищення великої кількості євреїв на території Польщі та України. Одним з причин, однією з причин, чому в Анзі, в Берліні, зібралася конференція за участю Гейдріха та Айхмана і та інших, яка вирішувала, що ж зробити з євреями, як фізично їх знищувати іншим засобом. Одною з причин було висока кількість самогубств серед військ СС, де люди вже не могли більше це бачити, це сприймати,
ніяк же це навіть з цією ідеологією, яку їм заклали в голову, ніяк не поєднувалося вбивство дітей, жінок, масове таке. Люди не витримували. Розумієте? Так що, ну, що я можу сказати? Це дуже велика потужна сила, коли використовують у людини якісь порядні моменти для того, щоб перетягнути людину на непорядну сторону. Бо дуже, повторюю, дуже багато порядних людей працювало на Гітлера, працювало на зло, на абсолютне зло. Анатолій Кирилов, мужик, напевно, нараз сосну. Щось там, що ти несеш? Я не знаю, до кого це відноситься. Тому я не буду робити передчасних висновків.